Доброго ранку усім, хто прокидається в компанії каналу «Київ» в ефірі «Ранок по-київськи». Пропоную вам змістовно провести майже 2,5 години у моїй компанії та в товаристві моїх колег. Руслан Вініченко працює в паралельній студії, він розповідатиме про затори. Руслане, добрий ранок, якся маєш? Прекрасний настрій, Олександро, я також тебе вітаю. Просто зараз, дуже скоро вже розкажу про затори. Будемо чекати, а от Євгеній Тюртюбєк інформуватиме про зміни погодних умов. Женю, добрий ранок! Чим порадує сьогодні нас прогноз погоди? Доброго ранку, глядачі! Доброго ранку, Олександра! Ти знаєш, погоду сьогодні можна порівняти із студентом, який цілий рік прогулював лекції. Досить вітряна, але більш детальна незабаром. Спасибі, колеги! Знов побачимося вже незабаром, а поки новини на часі. Добрий ранок, в ефірі столичні новини. У столиці палало депо. Учора ввечері рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Зрошувальній, 31, що в Дарницькому районі. У недіючому ангарі горіли шпали. Менш ніж за півгодини вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння на площі 100 квадратних метрів. На місці працювало 3 одиниці техніки та 13 фахівців. Обійшлося без жертв і постраждалих. Збудували в надзвичайно короткий термін. У Китаї завершили зведення лікарні. Лише за 9 днів у місті Ухань на пустирі створили медзаклад для хворих на коронавірус. Відсьогодні там прийматимуть пацієнтів. Лікувальний центр розрахований на 1000 місць. Медзаклад називається Хошеньшань. Працюватимуть там 1400 військових медиків. Ще одна обіцяна лікарня відкриється у четвер. Небезпечний коронавірус уже виявлено у понад 20 країнах світу. Кількість інфікованих китайською пневмонією перевищила 17 тисяч. Із них понад 361 людина померли. Іранська сторона ще від початку знала, що літак мав збила ракета. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в ефірі одного з телеканалів. Українські фахівці отримали запис диспетчерської Тегерана із записом Ірану, який ішов на посадку і бачив усе, що відбувалося. Після повідомлення про ракету та вибух у повітрі, іранський диспетчер виходив на зв'язок з літаком МАУ, але у відповідь звучала тиша. Запис будуть розслідувати. Окрім цього, президент повідомив, що Іран пропонував родинам загиблих по 80 тисяч доларів, але цього замало і Україна вимагатиме більшої компенсації через міжнародний суд. Собаку за газ. Увесь вікенд український інтернет лихоманило після поради депутата від «Слуги народу» Євгена Брагара, пенсіонерці із села Аджамки Кіровоградської області. Вона запитала, як вижити на мізерну пенсію із такими платіжками за комуналку. Нардеп відповів в ефірі ток-шоу, що коли в людини є, цитую, «собака елітної породи», то її можна продати і розрахуватися за газ. Журналісти відшукали пані Любов Колючу, якій і порадили продати пса. Такі слова депутата просто обурили жінку. Я сказала, вчора, хай лучше мозги свої продасть і знатиме, що кому казати. Треба думати, він же ж не так сільський, як ми забиті люди. Він же інтелігентна людина, він знає, де він сидить, що він робить. Треба якось відповідати людям досконально. Як відтепер пенсіонерка Любов Колюча ставиться до «Слуг народу» та якими фотожабами вибухнули соцмережі на непродумані висловлювання народного обранця? Детальніше далі в ефірі «Ранку по-київськи». У середмісті вбили чоловіка з вогнепальної зброї. Загинув відомий пластичний хірург Андрій Сотник. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Саксаганського, 119. На камерах відеоспостереження видно, як чоловік втікає через арку будинку від невідомого, але той наздоганяє і кілька разів вистрілює у жертву. При цьому вбивця забрав у жертви пакет і втік. Поліція вже оприлюднила прикмети підозрюваного. Це чоловік кавказької зовнішності, середньої статури. Його зріст 1,70 1,75 м. Він був одягнений у чорні джинси, куртку і шапку. Правоохоронці зазначають, характер смертельних поранень говорить про те, що кілер під час убивства використовував гладкоствольну зброю, ймовірно, обріз.
Майже 2000 високопосадовців зареєструвалися у Київському міському центрі зайнятості, щоб знайти роботу. Усі ці люди займали посади у міністерствах, Верховному суді, Генпрокуратурі, Нацбанку і не тільки. Серед безробітних виявилися і 4 народних депутати попереднього скликання, 3 суддів, 132 прокурори та заступники міністра. Наразі в Київському міському центрі зайнятості нараховується майже 9,5 тисяч претендентів, а це більше, ніж було наприкінці січня торік. Причиною збільшення кількості людей на обліку стали зміни в штаті центральних органів влади. І до уваги водіїв. Зранку на Бориспільському шосе, ймовірно, обмежуватимуть дорожній рух. Пов'язане це з візитом в Україну президента Турецької республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Крім цього, протягом дня можливі обмеження і в столиці, повідомляють в управлінні Держохорони України. Рятувальники попереджають про стихію в столиці. Протягом дня у місті очікуються пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Як повідомляють у ДСНС, це перший рівень небезпечності. Фахівці закликають щільно закривати вікна та балкони, триматися подалі від дерев і рекламних щитів. Загалом же в столиці й досі тримається плюсова температура. Сьогодні супчик термометру максимально сягне позначки у 6 градусів, але тішитися теплим лютим лишилося недовго. У гідрометцентрі обіцяють похолодання. А якесь похолодання можна очікувати десь 6 по 9 лютого. Тоді прийде трошки холодніше повітря, і температура повітря в Україні знизиться вночі до 3-8 градусів морозу. Перед цим прийде невеликий сніг, але ж він знову ж полежить кілька днів і знову розтане. Пам'ятки архітектури матимуть більше захисту від несумлінних власників. Про це заявив голова Альянсу реставраторів історичних будівель України Микола Віхарєв. За його словами, будівлі, у яких порушено режим роботи пам'ятки чи їхня охорона та збереження, будуть повертати у власність держави. У парламенті на другому читанні мають підтримати законопроєкт щодо жорсткішого ставлення до порушників пам'яткоохоронного законодавства. Всі ці десятки років була така ситуація, що людина купляла пам'ятку, руйнувала, а відповідальність смішна – 100, 200, 300, там, ну, максимум там, десятки тисяч гривень. Але наразі, я думаю, вже в цьому році Верховна Рада проголосує і будуть просто забирати будівлі в державну власність. У національному заповіднику Софія Київська розробили 3D-тур Софійським собором. Тепер кожен охочий зможе помандрувати архітектурною пам'яткою віртуально та розгледіти її у найдрібніших деталях. Як працює програма, дивіться далі в сюжеті. Щороку Софійський собор відвідують близько 2 мільйонів туристів. Проте тепер їхати до Києва не обов'язково. Адже за допомогою віртуальної реальності історичну пам'ятку 11 століття можна побачити з будь-якого куточка світу. Створювали тур протягом 3 днів. Для цього з різних ракурсів і в пригарному освітленні відзняли всі закапелки. Взагалі головною ідеєю було те, щоб заохотити більше відвідувачів, більше туристів зі всього світу відвідувати Київ, відвідувати пам'ятки архітектури. Багато туристів, які приїжджають із-за кордону, перш за все їдуть на Софіївську площу і піднімаються на дзвіницю, цікавляться історичними фактами цього об'єкту. Програма проста в користуванні. Аби розпочати екскурсію, потрібно на сайті заповідника знайти віртуальні ігри і обрати тур Софійським собором. Щоб пересуватися коридорами історичної пам'ятки, варто по черзі натиснути на прозорі кола. Крім цього, можна почитати інформацію про будь-який із експонатів. Таким чином побувати в соборі можуть усі і звідусіль. Це нормальна практика світова, коли створюють 3D-тур для того, щоб ті, хто не може приїхати в Україну, чи навпаки, хоче приїхати, але хоче розуміти, куди він потрапить. Анастасія працює на 2 роботах. Графік дівчини розписаний похвилинно, тому в неї немає часу відвідувати виставки чи екскурсії. Проте є бажання. Я творчий чоловік, і мені завжди цікаво, що це таке новеньке, інтересненьке. І така можливість, як 3D-тур, це дуже... дуже класно, і можна побувати в тих містах, коли в мене немає фізично на це часу. У майбутньому розробники програми планують створювати подібні тури іншими пам'ятками, щоб якомога більше людей дізнавалося про Україну. Анастасія Ступаченко, Мирослава Лесько, телеканал Київ.
Ukrainian Fashion Week 2020-2021 у мистецькому арсеналі традиційно стартував тиждень моди. Уперше за 46 сезонів фешн-захід відкрив показ молодих дизайнерів. Яскраві й красиві сукні на подіумі та вбрані за останніми тенденціями гості. Щороку у мистецькому арсеналі збираються усі небайдужі до сфери моди журналісти, трендсетери, блогери, бізнесмени, зірки шоу-бізу та просто творчі люди. Із новин поки що все. Наступний випуск СТН о 7:30, а ефір ранку по Київській тільки набирає обертів, тож не перемикайте. Погодьтеся, понеділок – день складний, початок тижня, і після нього ще як мінімум 4 ранніх підйоми. А уявіть, якби ранок починався з обіду. Телефонуйте нам, діліться з нами своїми роздумами з цього приводу. Номер нашої студії 223-09-71. Долучайтеся до діалогу. І хочу нагадати, що Київський радар, який ви так очікуєте, буде в ефірі буквально за 3 хвилини. Про затори дізнаєтеся неодмінно. Яким ароматом наповнюється ваша кухня, коли ви снідаєте – кави чи чаю? А ви знали, що вживання чаю корисне для імунітету, адже містить у собі багато антиоксидантів. Саме цей напій допомагає у профілактиці серцево-судинних захворювань і навіть раку. А ще поціновувачі чаю рідше стикаються з карієсом через вміст фтору. Наші колеги з якісного життя вирішили перевірити, який чай буде кориснішим – пакетований чи листовий. Результати дослідження – далі в сюжеті. Разом з фахівцем перевіримо якість популярних пакетованих чаїв. Для експерименту маю цілих 7 зразків. Для цього нам необхідно буде зразки пакетованого чаю занурити в холодну воду. Якщо зразки чаю будуть давати забарвлення в холодній воді, це буде свідчити про те, що виробники є недобросовісними та додавали барвник у свої продукти. То що криється у пакетиках? Чай чи пофарбована суміш? Занурюємо у холодну воду перші зразки. Перші 2 зразки чаю були – це зелений чай. І ось ми бачимо, що перший зразок дав забарвлення, використовувався барвник в даному чаї. І так само ми бачимо, що колір рідини, він такий значно мутний, що свідчить про те, що барвник був дуже-дуже низького рівня якості, незважаючи навіть на те, що взагалі не дозволяється використання барвників в одноразовому пакетованому чаї. Фахівець пояснює, у пакетованому чаї, виготовленому за державним стандартом, барвників бути не повинно. Але продукти, виготовлені за технічними умовами, дозволяють технологам імпровізувати зі складом. Це одним із таких найбільш поширених барвників, які додаються до чорного чаю, це є такий от підсмажений цукор. У більшості випадків зараз на ринку використовуються штучні барвники. Дослідивши ще 4 пакетики чаю різних виробників, бачимо, що барвниками користуються усі. Тут навіть осад бачимо на дні даних чашок, що свідчить про те, що виробники використовували не лише барвник, а ще й додатково використовували, можливо, для того, щоб штучно підвищувати вагу пакетиків, можливо, якісь речовини, особливо це, можливо, якісь пиломатеріали. Тож, обираючи чай, завжди варто надавати перевагу непакетованому, який теж потрібно ретельно обирати. Насамперед, кориснішим буде чай без сторонніх запахів, адже зараз навіть у фасовані чаї додають ароматизатори. Необхідно обирати ті зразки продукції, які мають більш таку крупну форму, які характеризуються вищим рівнем скрученості чайних листів. Чорні чаї максимум, що може бути, чим можуть бути ароматизовані, це, наприклад, квітами троянди або квітами жасміну. Якщо ви бачите часточки квіток в чаї або цілі квітки. В принципі, це значить, що чай натуральний. З китайських якісних чаїв ведучий чайних церемоній Петро рекомендує спробувати знамениті тігуані, дахунпао і пуер. Але насправді будь-який чай, який ви маєте вдома, можна пити, дотримуючись китайських чайних традицій. І навіть зробити це видовищно. І ми продовжуємо наше опитування про ідеальний ранок та ідеальний ранковий напій. За відсутності дозвонювачів, а номер нашої студії 223-09-71, ми запитаємо в мого колеги, ведучого Київського радара Руслана Вініченка, чи дотримується він китайських чайних традицій та який його ідеальний ранок. Що скажеш, Руслане? Ні, Олександро, я китайських чайних традицій не дотримуюсь. Я полюбляю звичайний чорний чай з цукром. We'll be right back.
Що ж, друзі, одразу почнемо говорити про трафік у місті, але спершу до уваги водіїв. Сьогодні зранку у Києві можливі обмеження руху автомобілів на Бориспільському шосе та в центральних районах міста. До української столиці з робочим візитом прибуде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Столичні рятувальники ліквідували пожежу на території одного з депо міста. За інформацією, у недіючому ангарі, що в Дарницькому районі, горіли шпали. На місці події працювало 13 бійців особового складу, які ліквідували пожежу на площі 100 квадратних метрів. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Що ж, друзі, давайте тепер говорити про трафік в місті на цю секунду. Почну з того, що 4 аварії вже зранку сталися в місті. І 2 з них – це такі аварії, які дійсно серйозно обов'язково вплинуть на трафік у місті. В першу чергу, хотів би відзначити подію, яка сталася на бульварі Дружби Народів. Просто зараз, ви бачите на нашій плазмі, 21 хвилину тому там сталося ДТП. Тому, друзі, якщо ви перебираєтеся з лівого берега на правий берег Дніпра, то і користуєтеся при цьому мостом Патона, так, то Дружба Народу, бульварі далі не їдьте, використовуйте вулицю Стара Новодницьку, адже на Дружби Народів є потенційне місце для затору. І ще одна аварія сталася на важливій ділянці, це в нас міст Святошин. Бачите, просто зараз я вам на нашій плазмі все показую, 6 хвилин тому лишень. Я пропоную подивитися, що у нас на мосту Патона за допомогою, на мосту Святошин за допомогою камер. Просто зараз ми не бачимо місце аварії, воно, наскільки я розумію, трошечки раніше, але ми бачимо тянучку, яка вже з'явилася фактично на мосту Святошин. Дійсно, західний напрямок, він зранку один з найбільш проблемних завжди. І тому, як ми бачимо, тут затори з'являються одним з перших. Ще одна проблемна традиційна діляночка, якщо ви в'їжджаєте в місто з північного заходу, наприклад, з Гостомельського шосе, то один з варіантів руху в центр міста для вас – це через проспект Паладіна, фактично. І у нас є там показова діляночка біля метро Академмістечко. Просто зараз я пропоную подивитися. Дійсно, на перетині Вернацького та Паладіна я поки що не бачу за картою затору. Але ми от бачимо, тут є світлофори, дійсно, тут є доволі така велика кількість автівок. Дійсно, я б не сказав, що це вже затор, але це дуже-дуже ущільнений трафік. Тому потенційно тут також дуже скоро буде серйозна тянучка. Тож, друзі, якщо ви дійсно в'їжджаєте з Гостомельського шосе в місто, то я вам пропоную трошки інший шлях. Використати вулицю Стеценка, це трошки раніше потрібно повернути, і далі вулицею Стеценка ви дістанетеся до центру. Поки що на вашому шляху немає жодного затору. І давайте ще кілька ділянок подивимося. В першу чергу відзначу традиційно проблемну щоранку ділянку. Це у нас на Леся Курбаса. Там ремонтують міст, і дійсно лише для одна смуга вільна для руху. Давайте дивитися за камерами, що там відбувається у нас на Курбаса. Бачимо, тут вже дійсно серйозна тянучка. Я б навіть назвав це затором. Але я відзначу, що поруч трамвайні колії – це лінія швидкісного трамваю. Тому, якщо ви мешкаєте десь в цьому районі, то краще користуйтеся трамваєм, не їдьте на автівці, тому що поки що тут діляночка затору коротка, дійсно. Вона лише до академіка Корольова сягає цей затор. Але далі буде гірше, друзі, тому використовуйте трамвай. Ну, а якщо все ж таки не хочете користуватися швидкісним трамваєм, то я вам пораджу ще одну діляночку, як об'їхати, але трошки пізніше, дійсно, коли затор тут стане гіршим, поки що краще постояти в цьому короткому заторі, ніж об'їжджати. І давайте ще один в'їзд до міста подивимося. Це у нас південно-західний в'їзд в районі Одеської площі. Бачимо, що тут жодних за картою, жодних заторів та тянучок поки що немає, але давайте перевіримо. Дійсно, я бачу, що тут вже ущільнений трафік, за кількістю фар ми все бачимо, але я б не назвав, що його поки що проблемним. Дійсно, поки що відносно вільно автівки в'їжджають в місто. Ну і давайте ще кілька проблемних ділянок відзначимо. В першу чергу вже починається тянучка у нас перед Північним мостом. Дійсно, 19 км на годину рухається Шухевича проспект. Є проблеми на Теліги. У нас світлофор на Ольжича, традиційно також проблемна місцина. Тут фактично також є легесенька поки що тянучка. Серйозних проблем я не бачу. Є деякі проблеми на Вишгородській, також тут легенька тянучка. Ну, це в першу чергу проблеми для мешканців Виноградарі, адже Карилівська – це один з основних шляхів фактично на виїзд з цього району до центру. Ну, і відзначив би ще одну діляночку. Дійсно, у нас на Лобановського вже є деякі проблеми із тянучками. Що ж, друзі, це вся інформація станом на цю годину. Ну, якщо ви зараз за кермом, то слухайте актуальну інформацію про ситуацію на дорогах в програмі «Київ Трафік» на радіостанції «Київ ФМ» 98 FM. Що ж, ефір ранку
триває. Сашо, що ж глядачі покажемо в найближчому часі? Розкажи. Найближчим часом глядачі дізнаються актуальний прогноз погоди, а поки що я пропоную дізнатися, чим зайнятися увечері. Ви плануєте список справ на день із вечора чи вранці? Фахівці із тайм-менеджменту радять спробувати обидва варіанти, але те, що це варто робити, загальновизнаний факт. Планування пропонують приділяти щодня від 15 до 30 хвилин. При цьому у списку варто зазначати як робоче завдання, так і відпочинок. Адже від цього залежить наша працездатність. Тож, якщо ви поки не спланували свій вечір, пропоную подивитися наступний сюжет. Рубрика «Відкрито» далі. Друзі, усім привіт! Це проект «Київ відкрито». Мене звати Андрій Ткачов. Я, мабуть, найвідвертіша людина у столиці, але це не точно. Зате точно знаю, куди тобі потрібно сходити оцей понеділок. Тому 5 крутих івентів попереду. І почнемо з першої. З першої позиції. Виставка «Магія кіно», яка знаходиться на вулиці Академіка Глушкова 1. Ти мріяв колись стати героєм кінофільму або серіалу? Не обманюй мене, я знаю, що точно мріяв. Отже, саме там ти зможеш побачити усі образи та все сценічне вбрання, яке було присутнє на зйомках. Тому мерщій, бери свою пасію і на виставку. Атмосфера там дуже і дуже надихаюча. Якщо вам трохи за 30 і ігри вам вже навіть не сняться в снах, у мене для вас є чудовий івент. Для вас є крутий івент. А саме вистава «Ігри на задньому подвір'ї» у театрі Лесі Українки, який відбудеться просто сьогодні о 20:00. Вам буде страшно, лячно, ну і весело та позитивно, тому що ціна за квиток всього лише 100 гривень. Ну і для усіх гуру музичного світу має для вас ще одну круту подію, адже сьогодні до столичного Фрідому прибуде австрійський мах фортепіано. Та-да-тан-та-да-тан. Ну, я граю значно гірше, ніж він. Флоєра... Австрійць Флоріан Фейлмер. Людина подолала аж цілих 1500 кілометрів для того, щоб друзі зіграти саме для вас. Тому не сидіть вдома, мерщіть, це буде просто феєрично. Ну і наостанок, чоловіки, не забувайте про те, що скоро цей день, якого ми так дуже-дуже не чекаємо. 14 лютого вже близько. Тому, якщо ви не назбирав гроші на новенький смартфон, якщо у вас немає бажання вести кохану на Балі, є чудова альтернатива – Caribbean Club. Тим паче, що на День закоханих приїжджає улюблена співачка «Ще не вечір», «Ще не…» Всі знаєте, Лайма Вайколі. Опять і знову дикає танго, губи касаються дуб. Початок о 19-й годині, квитки можна бронювати вже зараз. І наостанок бажаю вам солодких поцілунок та поцілунків. Наостанок хочу вам побажати солодких поцілунків. Друзі, на цьому в мене все. Побачимось завтра. Це проект «Київ відкрито». Мене звати Андрій Ткачов. Я завжди відкритий для вас, друзі, щоб показати вам найголовніші столичні події. Побачимось завтра! У Китаї розробили тест, здатний виявити коронавірус за 8-15 хвилин. Набір для швидкого проведення аналізу розробили спеціалісти Китайського національного інституту з контролю і профілактики вірусних захворювань. Масове виробництво експрес-тесту вже почалося. Вистачає, щоб провести аналізи 4 тисяч людей на день. В Україні, на щастя, жодна з підозр на новий коронавірус поки що не підтвердилася. А от що варто знати про цей вірус, запитаємо в лікаря-інфекціоніста та кандидата медичних наук, експерти Департаменту охорони здоров'я Тетяни Єгорової. Вона з нами на зв'язку вайбером. Добрий ранок, пані Тетяно. Добрий ранок. В Україні коронавірусу поки що немає. От чи готові столичні лікарі приймати таких хворих, якщо це знадобиться? Так, на сьогоднішній день хворих на коронавірус в Україні немає, саме в Києві. Медичні заклади, інфекційні стаціонари готові на випадок появи такого пацієнта. Є всі можливості його ізолювати, те, що рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я та Міністерство охорони здоров'я міста України.
Пані Тетяно, а власне, що може захистити звичайну людину від вірусу? Чи рятують маски на обличчі? Ну, ми всі з вами чуємо всі рекомендації, і рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я говорять про те, що саме маска не є основним захистом. Краще використовувати респіратори, але основним є виявлення пацієнта, який контактував або був безпосередньо в контакті з людиною, яка хвора на коронавіруси. Значить, основним день є саме виявлення такого пацієнта, який контактував. Тобто при зверненні за медичною допомогою потрібно обов'язково встановити, що людина робила протягом 14 днів, чи вона виїжджала до Китаю, чи вона контактувала із хворими, яких діагностовано був коронавірус. Пані Тетяно, які симптоми цього вірусу і куди, власне, звертатися в разі підозри? Ну, з типових таких симптомів, по яким можна сказати, що це 100% клінічна коронавіруса, на сьогоднішній день немає. Це інфекція, яка протікає з такими явищами, як лихоманка, катаральні явища, кашель, нежень, обов'язково підвищення температури. Якщо у людини з'являються такі симптоми, обов'язково звернутися до свого сімейного лікаря. А якщо людина приїхала із Китаю, і це сталося протягом 14 днів, обов'язково про це сказати своєму лікарю. Спасибі вам, пані Тетяно. Експерт департаменту охорони здоров'я Тетяна Єгорова розповідала про особливості нового коронавірусу. І, власне, ефір «Ранку по-київськи» триватиме, але після короткої паузи. Лишайтеся на каналі. Добрий ранок, 7:30 на годиннику, ви дивитесь СТН. У середмісті вбили чоловіка з вогнепальної зброї. Загинув відомий пластичний хірург Андрій Сотник. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Саксаганського, 119. На камерах відеоспостереження видно, як чоловік утікає через арку будинку від невідомого, але той наздоганяє та кілька разів стріляє у жертву. При цьому вбивця забрав у жертви пакет і втік. Наша журналістка Вікторія Кисельова зараз на місці події. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Віко, вітаю. Чи вдалося тобі дізнатися якісь подробиці трагедії та що зараз відбувається на місці убивства? Так, добрий день, студія. Добрий день, Саша. Власне, зараз ми перебуваємо на місці, де вчора ввечері сталося вбивство. Власне, поки що бачимо одну людину, після вимкнення одразу до нього підійдемо, запитаємо, можливо, він знає якісь деталі. Ну, і, власне, зараз ми в дворі, де сталося вбивство. Ось, власне, та арка, про яку всі говорять, і через яку ішов вчора ввечері Андрій Сотник, втікав від злочинця. Але буквально ось кілька метрів він пробіг, і ось ми зараз бачимо калюжу крові, де, напевне, вчора він і чоловік і помер. Бачите, калюжа крові тут, там чомусь огорожено. Там, власне, відомо, що чоловік тікав, та ззаді за ним біг чоловік, і він двічі вистрілив у відомого хірурга Андрія Сотника. На жаль, хірург помер ще до приїзду швидкої допомоги. Про причини вбивства поки що невідомо. Відомо, що чоловік був керівником однієї з клінік. Також відомо, що зловмисник після того, як вже вистрілив, забрав пакет у хірурга та втік, можливо, цей пакет і зіграв ключову роль. Ну, і, власне, хірургу не вистачило буквально кілька метрів, аби дійти до найближчого дому. Не знаю точно, де він жив, але в будь-якому випадку до найближчого будинку, куди він саме йшов, напевне, додому, йому залишалося пробігти кілька буквально метрів, аби вже бути у безпеці. Але, на жаль, власне, зараз поліція оголосила план перехоплення сирени злочинця. Відомі також прикмети його. Це чоловік кавказької зовнішності, середньої статури, зростом 170-175 сантиметрів. На момент тоді, коли він біг і, власне, стріляв у чоловіка, він був у чорних джинсах та у куртці. Власне, така інформація. Зараз будемо працювати на місці події і, можливо, дізнаємося якісь деталі і будемо повідомляти вас в наступних випусках. Така інформація, Сашу.
Дякую, Віко. Вікторія Кисельова була на зв'язку зі студією. У столиці палало депо. Вчора ввечері рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Зрошувальній, 31 в Дарницькому районі. У недіючому ангарі горіли шпали. Менш ніж за півгодини вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння на площі 100 квадратних метрів. На місці працювало 3 одиниці техніки та 13 рятувальників. Обійшлося без жертв і постраждалих. Іранська сторона ще від початку знала, що літак МАУ збила ракета. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський в ефірі одного з телеканалів. Українські фахівці отримали запис диспетчерської Тегерана з літаком Ірану, який йшов на посадку і бачив усе, що відбувалося. Після повідомлення про ракету та вибух у повітрі іранський диспетчер виходив на зв'язок з літаком МАУ, але у відповідь лунала тиша. Запис будуть розслідувати. Крім цього, президент повідомив, що Іран пропонував родинам загиблих по 80 тисяч доларів, але цього замало, і Україна вимагатиме більшої компенсації через міжнародний суд. До уваги столичних водіїв, зранку на Бориспільському шосе ймовірно обмежуватимуть дорожній рух. Пов'язане це з візитом в Україну президента Турецької республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Крім цього, протягом дня можливі обмеження руху і в центрі столиці, повідомляють в управлінні Держохорони України. Рятувальники попереджають про стихію у Києві. Протягом дня у місті очікуються пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Як повідомляють у ДСНС, це перший рівень небезпеки. Фахівці закликають щільно закривати вікна та балкони, триматися подалі від дерев і рекламних щитів. Загалом же в столиці і досі тримається плюсова температура. Сьогодні стовпчик термометру максимально сягне позначки 6 градусів. Але тішитися тепло лютим лишилося недовго. У гідрометцентрі обіцяють похолодання вже з четверга. І на цьому поки що все. Наступний випуск СТН не пропустіть о 8:00, а ранок по-київськи триває. І ми продовжуємо приймати дзвінки з розповідями про ваш ідеальний початок дня. Що було б, якби ранок починався з обіду? Розповідайте, номер нашої студії 223-09-71. Хто ви, жайворонок чи сова? У котрій мрієте починати ранок і які справи робити? Розповідайте нам телефоном. І редактори підказують, що ми вже маємо першого додзвонювача. Добрий ранок, назвіться, будь ласка, ви в ефірі. На жаль, підказують, що дзвінок зірвався, але телефонуйте і розповідайте нам про ваш ідеальний початок ранку. Тема коронавірусу зараз бентежить усіх без винятку, тим паче, що днями ВООЗ оголосила про надзвичайну ситуацію міжнародного значення через поширення цього захворювання. На сьогодні лабораторно підтверджено 155 випадків завезення коронавірусу за межі Китаю, із них 23 випадки в Європі. За останніми даними, кількість інфікованих у Піднебесній сягнула понад 14 тисяч хворих, понад 300 померли. Як живе Китай в умовах надзвичайної ситуації? Давайте наживо дізнаємося в нашого земляка, який уже кілька років навчається в КНР. Василь Лужаниця на скайп зв'язку зі студією. Василю, добрий ранок. А що зараз відбувається в Китаї? Чи є паніка? Василю, алло, добрий ранок. Студія. Добрий ранок, ми я вас чуємо. Я вас погано чую, я взагалі не чую, що ви до мене зараз говорите. Якщо можливо, перевірте, будь ласка, зв'язок, звук. На жаль, маємо технічні проблеми. Пане Василю, ви нас чуєте чи ні? Алло? Алло, пане Василю. Зараз спробуємо налагодити зв'язок із паном Василем, а ми ж поки що продовжуємо на часі у нас прогноз погоди. Мій колега Євгеній Тюртюбек працює в паралельній студії і готовий розповісти, які погодні сюрпризи чекають на нас сьогодні, у понеділок 3 лютого. Отже, Євгене, чи буде плюсовою погода сьогодні? Доброго ранку ще раз. Так, погода буде нормальна. Щойно спілкувався із синоптиками і вже готовий звітувати.
Отже, друзі, як і обіцяли, цьогорічний початок лютого ми зустрічаємо із дощами та досить високими температурами. А учорашні плюс 11 протягом дня взагалі потішили і думаю, ще пару градусів, як я не точно поїхали б на шашлики. Проте це було вчора, а от на момент сьогоднішнього ранку маємо 5 плюсових градусів та досить відчутні пориви вітру. Така незимова погода зумовлена надходженнями на територію України та Києва, зокрема, відносно теплих повітряних мас із південного заходу. Отже, сьогодні у столиці часом випадатимуть невеликі дощі. Вони не будуть дуже інтенсивними, проте все ж не варто забувати про парасольки. Загалом протягом дня переважатиме хмарна погода. Вітер очікується південно-західного напрямку помірних швидкостей. Температурний фон все ще знаходиться в межах плюсових значень. Якісь істотні коливання температури сьогодні не передбачаються. Вона становитиме 2-4 тепла. А от атмосферний тиск зараз є дещо зниженим. Його значення будуть змінюватися від 745 до 750 міліметрів. Щодо районів, в ранкові години можливе утворення нетривалих туманів і мряки, що погіршить видимість на столичних автошляхах. Особлива увага жителям Деснянського, Дніпровського, Дарницького та Шевченківського районів. Адже, як показує практика, в цих частинах міста туман є особливо частим гостем. Тож водії, візьміть це до уваги та будьте обережними. В більшості регіонів України сьогодні також дощитиме. Винуватцем цьому є активні атмосферні фронти, що вже зараз надходять з заходу Європи. Більш інтенсивні опади, за словами синоптиків, очікуються на півдні країни та у Карпатах. Температура сьогодні в Україні становитиме від 0 до 5 тепла, а от у південних областях повітря прогріється аж до 9. Далі актуальна інформація для всіх, хто сьогодні має справи у Європі. Отже, поки західна частина континенту перебуває під впливом потужного атлантичного циклону, який вже спричинив у Великобританії та Німеччині сильні опади та поривчастий вітер, південні держави, такі як Іспанія, Італія та Греція, продовжують насолоджуватись теплою і сонячною погодою. Також не втомлююсь нагадувати, що на європейських та вітчизняних гірськолижних курортах зараз розпал сезону та панує справжня зимова погода. Тож, любителі лиж та сноубордів, беріться на замітку. Ну і по-літньому тепло та сонячно на пляжах Єгипту та Арабських Еміратів. Для тих, хто втомився від сірої зими, це чудова можливість відновити сила. І наостанок зазначу, що у наступні декілька днів киянам все ще доведеться змиритися з хмарною дощовою погодою. Проте кінець тижня обіцяє бути більш сухим та сонячним. За словами синоптиків, істотних коливань температури найближчим часом вони не очікують. Температурний фон все ще буде в межах плюсових значень у денні години та з невеликим мінусовим значенням у нічні. Даний прогноз буде уточнюватись, тож залишайтесь з нами, щоб побути в курсі всіх погодних новин. Наразі ж продаю слово Олександрі у студію. Спасибі, Женю. Євгеній Тюртюбек розповів про актуальний прогноз погоди. Женю, ми з тобою почуємося вже незабаром. І нам вдалося встановити скайп-зв'язок з нашим земляком, який зараз живе в Китаї. Василь Лужаниця готовий розповісти, що зараз відбувається у КНР. Василю, добрий ранок. Чи є зараз паніка в Китаї і як коронавірус вплинув на роботу підприємств і навчальних закладів? Доброго ранку, Олександра. Доброго ранку, студія. Доброго ранку всім українцям. Значить, хочу раціонально дати відповідь на це запитання, тому що багато паніки я знаю в наших ЗМІ. Потрібно уявляти і розуміти, що Китай дуже велика територія, і ситуація в одній частині країни може відрізнятися від іншої частини країни. Скажімо, якщо ми говоримо про провінцію Хубей, де це знаходиться місто Вухан, там, звичайно, критична ситуація. Вчора читав новини, що відправили 1400 медиків військових туди. А, наприклад, якщо ми беремо до уваги моє місто, місто Чэнду, воно знаходиться за 1150 кілометрів від цього міста. Там ситуація, звичайно, трошки спокійніша. Правда, людей на вулиці мало, люди ходять всі в масках, транспорту мало. Відповідаючи на запитання щодо закладів, всі бари, ресторани, нічні клуби, спортивні зали – це все закрилося. Працюють лише магазини, де можна купити продукцію. Знаю, що готелі також працюють, правда, там дуже мало гостей.
Тобто ось ситуація десь приблизно така. Університети закриті на карантин, школа закрита на карантин також. Це впливає на бізнес авіакомпаній, тому що багато країн закривають кордон з Китаєм. І, відповідно, авіакомпанії відміняють рейси свої. Василю, а скільки іноземців серед ваших знайомих вже виїхали з Китаю? Важко дати відповідь на це запитання, тому що треба брати до уваги, що китайський Новий рік – це є період відпусток, і всі виїжджають так чи інакше в тепліші країни в Південно-Східної Азії або повертаються додому просто відвідати свої родини. Таких, щоб знайомих, які точно сказали, я збираю свої манатки і тікаю чим подальше звідси, я поки що таких людей не знаю особисто. Тих іноземців, з ким я тримаю зв'язок, всі або тимчасово поїхали десь відпочити, або сидять в себе вдома і стараються перечекати цю таку епідемію. Дякую вам, Василю, за вашу розповідь. Василь Лужаниця був на скайп-зв'язку з Китаю і розповідав, що там відбувається. Власне, в Китаї оголосили надзвичайну ситуацію через велику кількість інфікованих коронавірусом. І, власне, зараз час дізнатися про затори в столиці, чи не виникли надзвичайні ситуації на столичних автошляхах, чи є там вже якісь корки. Власне, мій колега Руслан Вінніченко зараз про все розкаже. Руслане, тобі слово. Так, Олександро, дійсно, про все зараз розкажу і відзначу, що кожне ДТП – це надзвичайна ситуація. Поки ми з тобою не бачилися, 4 в місті їх сталося, зараз просто докладніше розкажу. І до уваги водіїв. Сьогодні зранку у Києві можливі обмеження руху автомобілів на Бориспільському шосе та в центральних районах міста. До української столиці з робочим візитом прибуде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Що ж, а тепер до ситуації на дорогах, які відбуваються просто всі секунди. Я сказав вже, дійсно, що в нас кілька аварій, а саме 4 сталося з моменту попереднього випуску. І відзначу, що кожна з них сталася на ділянці, яка дійсно може створити серйозні проблеми в київському трафіку. Почну з тієї, що сталося найпівнічніше на в'їзді до Києва з міста Вишгород. Ми бачимо от просто зараз за картою, що величезний затор, який практично сягнув вже Вишгорода, утворився через аварію, яка 17 хвилин тому сталася на Богатирській. Крім того, серйозні проблеми можуть виникнути у мешканців Виноградаря. Ми бачимо, що на Вишгородській також 17 хвилин тому сталася аварія, трошки не доїжджаючи до вулиці Мостицької. І як наслідок, от частково у нас затор на Вишгородській після аварії цієї, і частково у нас затор раніше тут і був, фактично від вулиці Білицької, і частково вже пішов на Мостицьку. Тому, друзі, мешканці Виноградаря, якщо можете, краще через Автозаводську виїжджайте. Дійсно, дуже серйозні проблеми на Вишгородській просто в ці секунди. І відзначу, що у нас була аварія і на Теліги. На даний момент не відображає наша карта трошки те, що відбувається, але я пам'ятаю, все вам скажу, дійсно, трошечки далі від Богатирської, між Богатирською вулицею та вулицею Алябієва. Що ж, і пропоную просто зараз поговорити про ситуацію на мостах. Почнемо з північного мосту, адже в ці секунди це найпроблемніша ділянка в українській столиці. Дійсно, є там проблеми. Є проблеми і на вулиці Бальзака, яка фактично виводить автівки на Романа Шухевича проспект. А ось це у нас виїзд вже на правий берег. Дійсно, бачимо, що дві смуги практично заблоковані, друзі. І машини тут не їдуть. В трьох смугах проблем значно менше. Там автівки рухаються. Але все одно, просто на цю секунду північний міст найбільш проблемний серед мостів Києва. Давайте поговоримо про інший проблемний міст, який також зараз фактично вже в заторах. Подивимося на південне міст. Я знаю, що на Бажана просто в ці секунди дуже серйозний затор. Давайте дивитися, що там відбувається. І дійсно, ми бачимо, що тянучка перед... Це район у нас метро Тянучка перед Південним мостом просто таки критична, машини ледь повзуть, друзі. Давайте відзначимо те, що якщо ви мешкаєте на Позняках, насправді, ви можете не їхати через цю серйозну тянучку, а поїхати через Дарницький міст. Тут є невеличка тянучка, але вона не критична. Пропоную просто зараз подивитися, що в нас на Дарницькому мосту відбувається. А на Дарницькому мосту, друзі, майже чистий трек. Автомобілі спокійнесенько собі їдуть. Ми бачимо, що фактично ви можете через Дарницький міст виїхати
проїхати вільно і на Дніпрянське шосе, ну і виїхати в бік на південь, власне кажучи, в бік Саперно-Слобідської вулиці. Відзначимо, що деякі проблеми в нас є на мосту метро, але я не назвав би їх суттєвими. І міст Патона в ці секунди їде зі швидкістю середньою 18 км на годину. Давайте подивимося, що в нас на розв'язці на правому березі. Тут ситуація надзвичайно складна на виїзді на Дружби народів. І дійсно ми бачимо натомість, що все вільно на набережному шосе, там ситуація спокійна. Тож, якщо мостом Патона проїжджаєте, то краще спускаєтеся на набережне шосе. Дійсно, там жодних проблем немає, ви швидше дістанетеся центру міста. Що ж, друзі, це Київський радар був. Поговорили ми про ситуацію на дорогах на ці секунди. Скоро з вами побачимося знову з оновленою інформацією. Ну, а тепер я передаю слово Олександрі. Спасибі, Руслане. Будемо чекати від тебе свіжих даних про затори, а поки ж пропоную дізнатися про ранкові професії. Вони прокидаються чи не раніше за всіх, аби до того, як вулиці стануть людними, навести на них лад. А ви знали, що в Китаї чистоту вулиці ретельно перевіряють за допомогою гаджетів? Там зобов'язали двірників носити розумні браслети. Годинники контролюють ефективність роботи працівника та відстежують час його відпочинку. А ще диво-браслети відстежують зону і час роботи співробітників і забороняють їм робити перерви більше, ніж на 20 хвилин. Про роботу київських двірників поїхала дізнаватися наша журналістка Яна Петренко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Яно, добрий ранок. Які особливості роботи охоронців чистоти у Києві і у котрій починають працювати? Доброго ранку, телеглядачі. Доброго ранку, студія. Як ваш настрій? У нас чудовий. Адже з самого ранку ми встигли прогулятися вулицями нашого красивого міста Хрещатику і замайнули у сквер. І бачимо, як тут навкруги чисто. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте, яка чистота. Адже з самого ранку тут працюють наші трудівники, люди, двірники, які встають дуже рано. Адже для того, щоб наше місто було чистим та охайним. Також ми тут познайомилися із Катериною Степанівною. Це двірник. Доброго ранку, пані Катерино. Доброго ранку. Скажіть, будь ласка, о котрій годині ви прокидаєтеся для того, щоб прибрати нашу столицю, щоб вона була такою чистою? Адже, ну, дійсно, зараз такий ранок, люди всі прямують на роботу, а навкруги просто чистота. Я прокидаюся о 5-й годині, а робочий день у нас починається о 6-й. А скажіть, а скільки квадратних метрів, яку територію ви прибираєте? Скільки вам доводиться яку територію доводиться прибрати? Ну, норма в нас 3100. Ну, ми прибираємо більшу територію. Більшу. Скажіть ще, будь ласка, коли ви бачите, що навкруги так брудно, недопалки валяються, які у вас відчуття викликає ось? Ну, ви знаєте, як хотілося б, щоб люди поважали нашу трошки професію. Добре, дякуємо вам. В нас ще до вас таке питання. Ось, наприклад, коли ви не просто бачите, що навкруги брудно, а бачите, що люди викидають сміття, ви можете підійти і сказати, там, зробити зауваження? Я було у вас в вашій практиці таке? Ну, обов'язково було. Я вже в Хрещатику працюю 12 років. І за ці 12 років були всякі ситуації. Да, всякі були ситуації. Дякую вам, пані Катерино. Дякуємо вам, глядачі. Залишайтеся з нами і далі ми вам розкажемо ще дуже багато цікавого. Не перемикайтесь, студія. Спасибі, Яно. Яна Петренка про роботу вимушених жайворонків київських двірників.
А ви любите поспати? Дозволяєте собі інколи полінитися і зранку не підскакувати з ліжку і не бігти у справах? А чи знали ви, що, до прикладу, коала спить до 22 годин на добу? Леви можуть ніжитися в обіймах сну від 18 до 20 годин, а інколи і всі 24. І найменше сплять панди, їхній сон триває до 10 годин на добу. А з ким із цих сонних тварин можете себе порівняти ви? Розкажіть нам про це. Тема нашого ефіру – а що було б, якби день починався з обіду? Телефонуйте 223-09-71. Ми чекаємо на ваші історії, а поки продовжуємо наш ефір. Напевно, в усіх бувають моменти, коли будильник задзвонив надто рано, спізнився на роботу, ще й посварившись по дорозі з кимось. За статистикою, майже 80% людей у світі від постійних стресів мають синдром хронічної втоми. Це швидка стомлюваність, слабкість вранці, часті головні болі, безсоння, конфліктність. Аби попередити хворобу, спеціалісти радять більше спати, регулярно займатися спортом, а також змінювати вид діяльності. А от наша Міла Китаєва знає ще кілька дієвих способів позбутися стресу, які саме. Дивіться в наступному сюжеті. Вам знайоме це відчуття, коли у розпалі суперечки аргументів вже не вистачає і так хочеться когось або щось вдарити. Або взяти порцелянову філіжаночку і як розбити її на друзки обкахлі на підлозі. Але навіщо псувати улюблений посуд і потім возитися з віником, якщо можна прийти у спеціально відведене місце, де можна бити посуд доскочу. Тут є кімната для відпочинку, аби порелаксувати, почитати книжку чи побити боксерську грушу. Але найголовніше – оцей яскравий зал, куди вам принесуть ваше замовлення. Щоправда, в меню шандарашки лише посуд, без страв. Ціни на комплекти коливаються від 250 гривень за 17 предметів до 2500, де аж 120 тарілок, чашок і пляшок для великої компанії. Кажуть, парочки приходять сюди з'ясовувати стосунки, діти виплескувати енергію, а якось у закладі навіть був дівич вечір. Словом, добре, що будівля вціліла. Тут вам видають ось такий величенький набір, окуляри і рукавички, щоб ви не подряпалися. І є тут навіть інструкція зі зняття стресу, залежно від того, яка у вас проблема. Можливо, проблеми на роботі, проблеми в особистому житті або з власним «я». У мене, на щастя, таких проблем немає, хоча як знати. Але є там і такий пункт «бути тому», коли потрібно подумати про крок, на який ви давно не могли зважитися, взяти тарілочку, задуматися і з криком «бути тому» жбурнути її об стіну. «Бути тому!» Клас! Такий адреналін, хочеться ще. Так, візьму ще чашку. «Бути тому!» Мені вже від двох розбитих предметів стало легше, але я просто не уявляю, що коїться з людьми, яким потрібен весь оцей комплект. Сподіваюся, мені такий знадобиться не скоро. Психологи кажуть, що навіть звуки розбитого скла знімають стрес, а биття посуду за рівнем емоцій. Да пошло оно! Дорівнює заняттям екстремальним спортом або походам до психолога. Головне – не влучити комусь в голову. А коли у вас вже все добре, можна розбити тарілочку на щастя. Ну що, випустили пару? І це тільки початок. І це тільки початок, стверджує Міла, і вона має рацію, адже вже завтра вона запропонує і інші способи, як зняти стрес. А от як почати новий день без стресу? І що було б, якби ранок починався з обіду, хоче розповісти нам наш додзвонювач за номером 223-09-71. Добрий ранок, ви в ефірі, як вас звати? Доброго ранку. Як вас звати? Назвіться, будь ласка. Мене звати Лариса. Пані Ларисо, що було б, якби ваш ранок починався, або ваш день починався з обіду? Яким ви уявляєте свій день?
Ви знаєте, я думаю, що якби день починався з обіду, то то було б не дуже добре. Тому що люди б втратили багато приємних речей, які можуть бачити лише вранці. Наприклад, прекрасний світанок. Можливо, зараз ще не та така гарна погода, коли світанки такі красиві, але вже за місяць світанки будуть прекрасні. Якби день починався з обіду, то вони б цієї краси не бачили. Крім того, вони б не могли насолодитися чашкою вранішньої кави. А ще, напевно, вони б не побачили такої прекрасної програми, як «Ранок по-київськи». Я сьогодні увімкнула телевізор і здивувалася, що ця програма. А вона давно у вас виходить? А від сьогодні дякую вам за дзвіночок, пані Ларисо. Пані Лариса підтримує нас у прагненні робити ранок добрим і прокидатися раніше для того, щоб побачити світанок і випити смачної запашної кави. Все це ви можете робити під час перегляду «Ранку по-київськи», а поки що новини. Добрий ранок в ефірі СТН. У середмісті вбили чоловіка з вогнепальної зброї. Загинув відомий пластичний хірург Андрій Сотник. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Саксаганського, 119. На камерах відеоспостереження видно, як чоловік втікає через арку будинку від невідомого, але той наздоганяє та кілька разів стріляє в жертву. При цьому вбивця забрав у жертви пакети втік. Поліція вже оприлюднила прикмети підозрюваного. Це чоловік кавказької зовнішності, середньої статури. Його зріст 1,75 м. Він був одягнений у чорні джинси, куртку і шапку. Правоохоронці зазначають, характер смертельних поранень говорить про те, що кілер під час убивства використовував гладкоствольну зброю, ймовірно, обріз. І з нами виходить на зв'язок наша журналістка Вікторія Кісельова, яка, напевно, вже дізналася якісь подробиці трагедії. Віко, вітаю тебе знову. Чекаємо від тебе подробиць. Віко, ти в ефірі. Добрий день, студія. Добрий день, Саша. Ну, власне, зараз ми перебуваємо на місці злочину, де вчора били Андрія Сотника, відомого хірурга. І, ну, власне, ось ця арка, через яку говорить, що біг Андрій Сотник, тікав, власне, від злочинця. Напевно, він вже розумів, що за ним хтось гониться. Ну, власне, через кілька метрів ось ми бачимо калюжу крові, де, власне, злочинець і наздогнав відомого хірурга. Він ззаді вистрілив у нього кілька разів. На жаль, хірург помер ще до приїзду, до швидкої допомоги. Ну, невідомо ще мотиви вбивства, чому саме його били. Відомо, що хірург керував однією з клінік у столиці. Також відомо, що після того, як злочинець кілька разів вистрілив ззаду Андрія Сотника, він забрав у нього якийсь пакет, і тільки, можливо, саме цей пакет, що в ньому було невідомо, зіграв вирішальну роль, власне, в житті Андрія Сотника. Знаємо, що він жив в цьому будинку разом із сім'єю, в нього є жінка, в нього є діти. Ми на ресепшені не захотіли говорити, сказали, що все вже те, що відомо їм, вже написано в інтернеті. Знаємо, що там є камери відеоспостереження, однак нам ніякої додаткової інформації не сказали. Також люди, які живуть тут поруч, в сусідніх будинках або в цих, взагалі чомусь відмовляються говорити. Є поліція, зараз активно працює над тим, щоб упіймати злочинця. Ми зараз навіть буквально кілька хвилин тому бачили, що відслідковують камери, дивляться, де можна було б побачити злочинця, його обличчя. Ну і, власне, знаємо, що зараз оперативний план перехоплення в столиці діє, сирена, ловлять цього злочинця. Попереднього відомо, що він 170-175 сантиметрів зростом, середньої статури, кавказької зовнішності. Вчора він був у чорних джинсах та куртці. Ну і, власне, така інформація. Можливо, ще нам ми побудемо тут, і, можливо, вдасться дізнатися якісь деталі, будемо вже повідомляти в наступних випусках. Така інформація, Сашо. Спасибі, Віко. Будемо чекати від тебе свіжої інформації. Вікторія Кісельова була на прямому зв'язку зі студією. Депо палало в столиці. Вчора ввечері рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Зрошувальній, 31 у Дарницькому районі. У недіючому ангарі горіли шпали. Менш ніж за півгодини вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння на площі 100 квадратних метрів. На місці працювало 3 одиниці техніки та 13 рятувальників. Минулося без жертв і постраждалих.
Збудували в надзвичайно короткий термін у Китаї, завершили зведення лікарні лише за 9 днів у місті Ухань. На пустирі створили медзаклад для хворих на коронавірус. Відсьогодні там прийматимуть пацієнтів. Лікувальний центр розрахований на 1000 місць. Медзаклад називається Хошеньшань. Працюватимуть там 1400 військових медиків. Ще одна обіцяна лікарня відкриється у четвер. Небезпечний коронавірус уже виявлено у понад 20 країнах світу. Кількість інфікованих китайською пневмонією перевищила 17 тисяч, із них понад 362 людини загинули. Собака за газ. Увесь вікенд український інтернет лихоманило після поради депутата від «Слуги народу» Євгена Брагара, пенсіонерці із села Аджамки Кіровоградської області. Вона запитала, як вижити на мізерну пенсію із такими платіжками за комуналку. Нардеп відповів в ефірі ток-шоу, що коли в людини є, цитую, «собака елітної породи», то її можна продати і розрахуватися за газ. Журналісти відшукали пані Любов Колючу, якій і порадили продати пса. Такі слова депутата просто обурили жінку. Я сказала, вчора хай лучше мозги свої продасть і знатиме, що кому казати. Надо думати, він же ж не так сільський, як ми забиті люди. Він же інтелігентна людина, він знає, де він сидить, що він робить. Надо якось відповідати людям досконально. Як відтепер пенсіонерка Любов Колюча ставиться до «Слуг народу» та якими фотожабами вибухнули соцмережі на непродумані висловлювання народного обранця? Детальніше далі в ефірі «Ранку по-київськи». Майже 2000 високопосадовців зареєструвалися у Київському міському центрі зайнятості, щоб знайти роботу. Всі ці люди займали посади у міністерствах, Верховному суді, Генпрокуратурі, Нацбанку і не тільки. Серед безробітних виявилися і 4 народних депутати попереднього скликання, 3 суддів, 132 прокурори та заступники міністра. Наразі в Київському центрі зайнятості нараховується майже 9,5 тисяч претендентів, а це більше, ніж було наприкінці січня торік. Причиною збільшення кількості людей на обліку стали зміни в штаті центральних органів влади. І до уваги водіїв, зранку на Бориспільському шосе, ймовірно, обмежуватимуть дорожній рух. Пов'язане це з візитом в Україну президента Турецької республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Крім цього, протягом дня можливі обмеження руху і в центрі столиці, повідомляють в управлінні Держохорони України. Рятувальники попереджають про стихію у Києві. Протягом дня у місті очікуються пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Як повідомляють у ДСНС, це перший рівень небезпеки. Фахівці закликають щільно закривати вікна та балкони, триматися якнайдалі від дерев і рекламних щитів. Загалом же в столиці й досі тримається плюсова температура. Сьогодні стовпчик термометра максимально сягне позначки у 6 градусів. Але тішитися теплом лишилося недовго. У гідрометцентрі обіцяють похолодання. А якісь похолодання можна очікувати десь 6 по 9 лютого. Тоді прийде трошки холодніше повітря, і температура повітря в Україні знизиться вночі до 3-8 градусів морозу. Перед цим прийде невеликий сніг, але ж він знову ж полежить кілька днів і знову розтане. Найвідоміший телелікар країни Євген Комаровський збирається в тур до Росії. Про це він повідомив у своєму відео, яке розмістив у соцмережах. У ньому колишній радник президента розповів, що у квітні планує відвідати 5 російських міст із семінарами, на яких розповідатиме про здоров'я дітей. Зокрема, такі заходи анонсовані в Уфі, Новосибірську, Якутську, Іркутську та Єкатеринбурзі. Щоб послухати українського фахівця, доведеться викласти чималеньку суму. Вартість квитків, які вже з'явилися на тамтешніх сайтах, коливаються від 400 до 1400 на наші гроші. Дорогі друзі, здравствуйте, це я, доктор Комаровський. В інтервалі з 12 по 21 апреля я буду в Уфі, Новосибірську, Якутську, Іркутську і Єкатеринбурзі. У Національному заповіднику Софії Київська розробили 3D-тур Софійським собором. Тепер кожен охочий зможе помандрувати архітектурною пам'яткою віртуально та розгледіти її у найдрібніших деталях. Як працює програма, дивіться далі в сюжеті.
Щороку Софійський собор відвідують близько 2 мільйонів туристів. Проте тепер їхати до Києва не обов'язково. Адже за допомогою віртуальної реальності історичну пам'ятку 11 століття можна побачити з будь-якого куточка світу. Створювали тур протягом 3 днів. Для цього з різних ракурсів і в пригарному освітленні відзняли всі закапелки. Взагалі головною ідеєю було те, щоб заохотити більше відвідувачів, більше туристів зі всього світу відвідувати Київ, відвідувати пам'ятки архітектури. Багато туристів, які приїжджають із-за кордону, перш за все їдуть на Софіївську площу і піднімаються на дзвіницю, цікавляться історичними фактами цього об'єкту. Програма проста в користуванні. Аби розпочати екскурсію, потрібно на сайті заповідника знайти віртуальні ігри і обрати тур Софійським собором. Щоб пересуватися коридорами історичної пам'ятки, варто по черзі натиснути на прозорі кола. Крім цього, можна почитати інформацію про будь-який із експонатів. Таким чином побувати в соборі можуть усі і звідусіль. Це нормальна практика світова, коли створюють 3D-тур для того, щоб ті, хто не може приїхати в Україну, чи навпаки, хоче приїхати, але хоче розуміти, куди він потрапить. Анастасія працює на 2 роботах. Графік дівчини розписаний похвилинно, тому в неї немає часу відвідувати виставки чи екскурсії. Проте є бажання. Я творчий чоловік, і мені завжди цікаво, що це таке новеньке, інтересненьке. І така можливість, як 3D-тур, це дуже класно, і можна побувати в тих містах, коли в мене немає фізично на це часу. У майбутньому розробники програми планують створювати подібні тури іншими пам'ятками, щоб якомога більше людей дізнавалося про Україну. Анастасія Ступаченко, Мирослава Лесько, телеканал «Київ». І на цьому поки що все з новин. Попереду у нас ще понад година спілкування, включення журналістів та цікаві сюжети. Ранок по-київськи триває. Власне, тема нашого сьогоднішнього ефіру – що було б, якби ранок починався, чи то день починався з обіду? Телефонуйте і розповідайте нам за номером 223-09-71. Це номер нашої студії. Дзвоніть і діліться своїми розповіддями. А от якщо ви щасливий власник котика чи песика, будильник вам точно не знадобиться. Взагалі вони можуть розбудити не тільки вранці, а й вночі, коли їм заманеться, як у наступному відео. Ось такі милі котики. А от чи любить котів мій колега Руслан Вініченко? І яка зараз ситуація на дорогах столиці? Він розповість із паралельної студії. Руслане, то як ставися до котів? Я всіх тварин люблю і дійсно котів також. Що ж, ну а просто зараз скажу тобі, що 5 аварій сталося в місті, поки ми з тобою не бачилися. Зараз докладніше розкажу. І до уваги водіїв. Сьогодні зранку у Києві можливі обмеження руху автомобілів на Бориспільському шосе та в центральних районах міста. До української столиці з робочим візитом прибуде президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Що ж, друзі, а просто зараз давайте говорити про ситуацію на київських дорогах на цю секунду. Відзначу в першу чергу, що найпроблемніша ділянка в нас зараз на в'їздах – це з боку Одеської траси. Власне кажучи, це південно-західний в'їзд у місто. Проблема в чому? В першу чергу, що в нас є аварія на Одеській трасі, 18 хвилин тому вона сталася, і є аварія на такому собі запасному маршруті до Києва на вулиці Васильківській, це фактично в Новосілках. Тому, фактично, якщо ви в'їжджаєте в місто зараз з південно-західного боку, то не варто нікуди об'їжджати, адже через Новосілки там дорога значно вужча, краще вже постояти в заторі. Варіантів, друзі, немає, на жаль, тут. Ще одна проблемна ситуація у нас сталася на виїзді з Троєщини, а саме на проспекті Романа Шухевича 8 хвилин тому ДТП сталося. Дійсно, це стане проблемою в майбутньому. Поки що це фактично нещодавно, лише 8 хвилин минуло. Але я відзначу, що вже на Шухевича є затор, який тягнеться просто таки до Північного мосту. Що ж, це фактично впливає дійсно на ситуацію і на лівому, і на правому березі, адже потік автівок з Троєщини, з Воскресенки надзвичайно серйозний. Друзі, я б вам порадив дійсно їхати через міст метро. Тут також є проблеми, але не настільки суттєві.
І, до речі, поки ми з вами от говорили про ситуацію біля Північного мосту, лише 33 секунди тому сталося ДТП на Броварському проспекті. Поки що це критично не вплинуло на ситуацію. Все відбулося біля метро Лівобережна. Але дійсно, вже потім, ну, думаю, дуже скоро це може мати дійсно вплив на розвиток трафіку в цьому районі. Що ж, і відзначу, що на Теліги маємо суттєві проблеми. Я вже от починав говорити про Північний міст, поки не дізнався про ДТП на Броварському. Дійсно, ми бачимо, що дуже щільний потік автівок з Троєщини, з Воскресенки на Північний міст. Також вже на Теліги, на Бандери, тут додається ще й Оболонь з Виноградарем. Мешканці, ті, які мешкають там, дійсно, вони також виїжджають на цю ділянку дороги. Як наслідок, ми просто зараз маємо дуже серйозну, складну ситуацію на Бандери і на Теліги. Особливо ускладнюється безпосередньо на вулиці Олени Теліги, 15 кілометрів на годину там рухаються автівки. І фактично світлофор на Ольжича також, на перетині з Ольжича, також все погіршує трошки для тих, хто тут їде. А просто зараз давайте подивимося на ситуацію трошечки далі, на перетині Щусєва та Теліги, що в нас там відбувається за камерами. Дійсно, бачимо, що з Теліги такий доволі щільний потік автівок виїжджає в ці секунди. Дійсно, проблеми тут присутні, але більші проблеми, вони трошечки далі, вони безпосередньо вже на перетині Ольжича та Теліги. Давайте ще поговоримо про зони, які в нас і були проблемними, а тепер ситуація там ще погіршилася. Дійсно, ще одне ДТП в нас трапилося, на жаль, на проспекті Перемоги 14 хвилин тому, і також це вплине на трафік. Але давайте все ж таки згадаємо про нашу діляночку таку показову. Це міст Святошин, фактично розв'язка надзвичайно важлива. Давайте дивитися, бачимо, що на мосту Святошин в бік центру дуже-дуже серйозний затор. Машини практично повзуть, я б це їздою не назвав. Натомість від центру шлях практично вільний. І погіршилася в нас також ситуація на Курбаса. Дуже серйозно погіршилася. Затор від мосту, який ремонтується на Леся Курбаса, де лише одна смуга вільна для руху. От ми бачимо, дійсно все тут стало гірше, адже затор цей досяг вже вулиці Гната Юрії. І швидкість тут середня, ми бачимо, 2 кілометри на годину. Це дуже серйозна проблема. Сусідні вулиці Сім'ї Сосняних та Пшенична, зокрема, також в заторі. Друзі, настав час дати вам пораду, як це об'їхати. Використовуйте вулицю Академіка Корольова, ось вона, і дійсно після неї можете їхати на Відрадний проспект. Ви зможете через Відрадний проспект дійсно об'їхати цей затор, звернувши на Героїв Севастополя. Ви знову повернетесь на лінію швидкісного трамваю, вийдете на Гузара, на проспект, і дійсно об'їдете таким чином затор. Але це порада, в першу чергу, для тих, кому пального не шкода, а часу шкода. Дійсно, це краще, ніж стояти в заторі. Дійсно, якщо ви будете їхати без затору, ви точно знатимете приблизно, скільки часу вам знадобиться на те, щоб проїхати цю ділянку. Ну, а в заторі, ви самі знаєте, можете бути все, що завгодно. Це дуже аварійно небезпечна ділянка. Кожен затор, хтось до когось трошки доторкнеться, і все стане. Ви самі це розумієте. Що ж, давайте відзначимо ще деякі проблемні зони. Бачимо, що зараз серйозні проблеми на Лобановського в бік Шулявки. Погіршується все через ще одну аварію, яка сталася, поки ми з вами говорили про проблеми в трафіку на інших ділянках міста. 4 хвилини тому на Валерія Лобановського сталося ДТП, і бачимо, що все в бік Шулявки тут стало ще гірше. Лише 11 кілометрів на годину з такою середньою швидкістю автівки тут рухаються. І дійсно, в першу чергу, в бік Шулявки тут є проблеми на Лобановського. Відзначу також, що на Грінченка маємо проблеми. 6 кілометрів на годину рухається Грінченка в бік Протасового Яру. Що ж, поговорили ми з вами про всі найбільш проблемні ділянки. Це вся інформація станом на цю годину. Ну, якщо ви зараз за кермом, то слухайте актуальну інформацію про ситуацію на дорогах в програмі «Київ Трафік» на радіостанції «Київ ФМ» 98 ФМ. А ефір «Ранку по-київськи» триває. Сашо, що ж глядачі побачать далі? Руслане, найближчим часом ми неодмінно розкажемо, як знімати стрес, отриманий в ранкових заторах, але про це трохи згодом. Ну і також буде чимало цікавої зіркової інформації. Погодьте,
дізнатися, чимало людей мріє потрапити до книги рекордів, вигадуючи для цього безглузді ідеї. А от зіркам світового шоу-бізнесу інколи навіть не доводиться докладати для цього зусиль. Як от акторка Дженніфер Еністон наприкінці минулого року зареєструвалася в Інстаграм. Здавалося б, нічого нового, але ж ні, протягом 5 годин і 16 хвилин на її сторінку підписалися мільйон користувачів. А першу світлину уподобали більше 15 мільйонів. Тож, чим іще відзначився світ шоу-бізнесу, розкажемо в рубриці «Світські хроніки». Це «Світські хроніки» – ваш путівник у світі зіркових подій. У Парижі відбулась презентація українського фільму. Документальний проєкт «Французьке обличчя Львівщини» створили режисери Сашко та Дарина Балабай. Ідея картини належить історику Василю Кметю. Фільм орієнтований на висвітлення фактів культурного співіснування та взаємовідносин між французами та українськими на прикладі Львова. Основна мета проєкту – популяризувати українсько-французькі взаємозв'язки і актуалізувати пам'ятки та місця пам'яті французької культури. Стрічку можна буде переглянути на фестивалі «Французька весна-2020». Сильвестр Сталлоне став блондином. 73-річний актор вирішив не приховувати свою сивину. Зірка культового блокбастеру «Рембо» показав, що не боїться старіти. Знаменитість виклав у Інстаграм фото із своїм новим іміджем. Раніше зірка фарбувала своє волосся у темний колір, щоб в кадрі виглядати природніше. Однак мушу відзначити, що Сталлоне сиве волосся та борода дуже пасує. Таких чоловіків, як він, називають «срібним лисом». І не даремно, адже роками Сильвестр вважався секс-символом та крав серця мільйони жінок. У Ріани новий хлопець? Співачку підозрюють у стосунках із репером ASAP Rocky. Усім відомо, що нещодавно Рірі розійшла зі своїм хлопцем Хасаном Джемілем, з яким зустрічалася 3 роки. Є інформація, що мільярдер з цього приводу навіть попросив таблоїди видалити їх спільні фото з нею. А тепер Ріану побачили разом із Рокі у Нью-Йорку, а деякі джерела навіть стверджують, що вони направлялись у готель. Більше того, співачка колись зустрічалась із музикантом. Однак ніхто з них двох не підтвердив інформацію щодо того, чи дійсно пара тепер знову разом. Поживемо, побачимо. Нарешті сталося. Майлі Сайрус та Ліам Хемсворт офіційно розлучилися. Зірки перегорнули цю сторінку свого життя. Актор та співачка були разом ледь не 10 років, сходячись і розходячись. У грудні 2018-го пара одружилась, але вже у серпні Ліам подав на розлучення з причини непримиренних відмінностей. Сталося це незабаром після того, як Майлі було помічено за поцілунком із Кейтлін Картер. Проте Сайрус відкинула версію зради та заявила, що рішення розійтись було прийнято не публічно і задовго до цього. Нагадаю, що Хемсворт колись сказав, що їх шлюб із Майлі не спрацював, бо в них різні погляди на стосунки та подружнє життя, і те, що один з них хотів, не підходило іншому. Зараз співачка зустрічається із своїм давнім другом Коді Сімпсоном, а Ліам почав стосунки із моделлю Габрієлою Брукс. Світські хроніки – все, що ви хотіли знати про зірок. Майже 11 тисяч хворих на грип та ГРВІ зафіксували в Києві за 4-й тиждень року. Це в половину нижче підпорогу, це дані КМДА. Яка статистика за минулий тиждень? Дізнаємося в Романа Малинки, лікаря-інфекціоніста інфекційного відділення Київської міської клінічної лікарні номер 4. Він на прямому зв'язку зі студією. Вітаю вас, пане Романе. Тож, скільки людей з симптомами застуди звернулися до лікарів за минулий тиждень? І скільки з них дітей і дорослих? Доброго. Тиждень звернулося в інфекційну лікарню саме до нас, 4-ту. Дуже багато, в принципі, все характерно для сезонності. Дітей, на жаль, не знаю, бо я працюю в дорослій лікарні, хоча я думаю, що з дітьми також все характерно для сезону захворюваності на грип та ГРВІ. Сказати, що більше або менше не може по цьому поводу все, як і протягом минулих років, так і зараз. Є підвищення, але епідемії немає.
Дякую вам дуже. Про статистику хворих на грип та ГРВІ в Києві розповів Роман Малинка, лікар інфекціоніст інфекційного відділення Київської міської клінічної лікарні номер 1. Захворюваність тримається на звичайному рівні, як і торік. І, власне, час дізнатися свіжий прогноз погоди. Чи сприятиме він застудам та грипу? Які температурні показники очікуються в Києві сьогодні, розповість мій колега Євгеній Тюртюбєк. Олександра, ну точно можу тобі сказати, що погода як та примхлива пані. Але я знаю, що від неї очікувати. Отже, цьогорічний початок лютого кияни зустріли з дощами та плюсовими температурами замість снігу і морозу. І зараз на столичних вулицях доволі тепло. Як мінімум маємо 4 плюсові градуси, відчутний поривчастий вітер і хмарне небо. Така не по-зимовому тепла погода зумовлена надходженнями на території України та Києва, зокрема, відносно теплих повітряних мас із південного заходу. Вони принесли з собою не лише тепло, але й багато волог. Завдяки чому минулими днями у більшості регіонів нашої країни дощило та спостерігалась хмарна і туманна погода. Сьогодні ж у столиці часом випадатимуть невеликі дощі. Вони не будуть дуже інтенсивними, проте все ж не варто забувати про парасольки. Загалом протягом дня переважатиме хмарна погода. Вітер очікується південно-західного напрямку помірних швидкостей. Температурний фон все, що знаходиться в межах плюсових значень, а отже якісь істотні коливання температури сьогодні не передбачається. Вона становитиме 2-4 тепла. Щодо районів, в ранкові години можливе утворення нетривалих туманів і мряки, що погіршить видимість на столичних автошляхах. Особлива увага жителям Деснянського, Дніпровського, Дарницького і Шевченківського районів. Адже, як показує практика, в цих частинах міста туман є особливо частим гостем. Тож, водії, візьміть це до уваги та будьте обережними. В більшості ж регіонів України сьогодні також дощитиме. Винуватцем цьому є активні атмосферні фронти, що вже зараз надходять з заходу Європи. Більш інтенсивні опади, за словами синоптиків, очікуються на півдні країни та у Карпатах. Температура сьогодні в Україні становитиме 0,5 тепла, а от у південних областях повітря прогріється аж до 9. Далі актуальна інформація для всіх, хто сьогодні має справи у Європі. Отже, поки західна частина континенту перебуває під впливом потужного атлантичного циклону, який вже спричинив у Великобританії та Німеччині сильні опади, південні держави, такі як Іспанія, Італія та Греція, продовжують насолоджуватись теплою і сонячною погодою. Також хочу зазначити, що на європейських та вітчизняних гірськолижних курортах заспав сезону та панує справжня зимова погода. Тож, любителі лиж та сноубордів, беріть це на замітку. Ну і по-літньому тепло та сонячно на пляжних курортах Єгипту та Арабських Еміратів. Для тих, хто втомився від сірої зимової погоди, це чудова можливість відновити сили. І наостанок зазначу, що у наступні декілька днів киянам все ще доведеться змиритися з хмарною та дощовою погодою. Проте кінець тижня обіцяє бути більш сухим та сонячним. За словами синоптиків, істотних коливань температури найближчим часом вони не очікують. Температурний фон все ще буде в межах плюсових значень у денні години та з невеликим мінусом у нічні. Даний прогноз погоди буде уточнюватись, тож залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх погодних новин. До речі, більше про новини знає Олександра Летинська, які я вже зараз передаю слово студія. Спасибі, Женю. Про хороші новини розкажемо неодмінно і багато. Поки ж у нас очікується включення. І сьогодні ми говоримо про те, а що було б, якби день починався з обіду. Ми чекаємо на ваші дзвінки. А поки на прямий зв'язок вийшов ведучий погоди на каналі Київ Ігор Сімьонич. Ігорю, вітаю. Тож, як розпочався твій день сьогодні? Ой, ви знаєте, доброго ранку. Усім ранку. Я веду ефір на станції Київ-ФМ. Чекайтесь, 98.0, якщо зараз поспішаю на роботу. Так от, я сьогодні приїхав на роботу, а тут сюрприз. У нас нове обладнання. І уявляєте, наскільки важко мені прокидатися в цей понеділок. А як вам прокидалося в понеділок?
Перепрошую? А як вам прокидалося в понеділок? Сьогодні прокидалося досить складно, але попереду ще великий, хороший тиждень і початок нашого проєкту. Власне, тиждень буде добрим. Вас вітаю з початком нового проєкту. Кожен ранок буде бадьорим та крутим столичним по-справжньому. Спасибі, Ігорю, тобі також зичу вдалих ефірів і зустрінемось неодмінно в ефірі телеканалу «Київ». Психологи кажуть, що комфортна відстань з тими, хто нас оточує, формується в людини підсвідомо. Про це розкажемо вже за кілька секунд, а поки що реклама. Восьма 8:30 на годиннику, СТН в ефірі. У середмісті вбили чоловіка з вогнепальної зброї. Загинув відомий пластичний хірург Андрій Сотник. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Саксаганського, 119. На камерах відеоспостереження видно, як чоловік втікає через арку будинку від невідомого, але той наздоганяє та кілька разів стріляє у жертву. При цьому вбивця забрав у жертви пакети, втік. Поліція вже оприлюднила прикмети підозрюваного. Це чоловік кавказької зовнішності, середньої статури. Його зріст 1,70 м, 1,75 м. Він був одягнений у чорні джинси, куртку і шапку. Правоохоронці зазначають, характер смертельних поранень говорить про те, що кілер під час убивства використовував гладкоствольну зброю, ймовірно, обріз. На місці працює наша знімальна група. Більше подробиць дивіться в наступних випусках новин. Депо палало в столиці. Учора ввечері рятувальники ліквідували пожежу на вулиці Зрошувальній, 31 у Дарницькому районі. У недіючому ангарі горіли шпали. Менш ніж за півгодини вогнеборцям вдалося локалізувати загоряння на площі 100 квадратних метрів. На місці працювало 3 одиниці техніки та 13 рятувальників. Обійшлося без жертв і постраждалих. Збудували в надзвичайно короткий термін. У Китаї завершили зведення лікарні. Лише за 9 днів у місті Ухань на пустирі створили медзаклад для хворих на коронавірус. Відсьогодні там прийматимуть пацієнтів. Лікувальний центр розрахований на 1000 місць. Медзаклад називається Хошеньшань. Працюватимуть там 1400 військових медиків. Ще одна обіцяна лікарня відкриється в четвер. Напередодні влада Китаю ізолювала ще одне місто – Вэньчжоу. У якому проживає близько 9 мільйонів людей. Небезпечний коронавірус уже виявили у понад 20 країнах світу. Кількість інфікованих китайською пневмонією перевищила 17 тисяч. Із них понад 362 людини загинули. Загинули від голоду та ранга. В австралійському штаті Вікторія на ділянці зрубаного лісу виявили мертвими і пораненими десятки тваринок. Деякі з них померли від нестачі їжі, інші могли стати жертвами бульдозерів. Близько 80 коал вдалося врятувати. За ними доглядають волонтери та ветеринари в притулку. У Києві майже 2000 високопосадовців зареєструвалися у Київському міському центрі зайнятості, щоб знайти роботу. Всі ці люди займали посади у міністерствах, Верховному суді, Генпрокуратурі, Нацбанку і не тільки. Серед безробітних виявилося і 4 народних депутати попереднього скликання, 3 суддів, 132 прокурори та заступники міністра. Наразі у центрі зайнятості нараховується майже 9,5 тисяч претендентів, а це більше, ніж було наприкінці січня торік. Причиною збільшення кількості людей на обліку стали зміни в штаті центральних органів влади. І до уваги водіїв, зранку на Бориспільському шосе, ймовірно, обмежуватимуть дорожній рух. Пов'язане це з візитом в Україну президента Турецької республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Крім цього, протягом дня можливі обмеження руху і в середмісті, повідомляють в управлінні Держохорони України.
І рятувальники попереджають про стихію в столиці. Протягом дня у місті очікуються пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Як повідомляють у ДСНС, це перший рівень небезпеки. Фахівці закликають щільно закривати вікна та балкони, триматися подалі від дерев і рекламних щитів. Загалом же в столиці й досі тримається плюсова температура. Сьогодні стовпчик термометру максимально сягне позначки 4 градуси, але тішитися теплим лютим лишилося недовго. В гідрометцентрі обіцяють похолодання вже з четверга. І з новин на цю мить у мене все. Наступний випуск стає на 9:00, а попереду ще декілька приємних годин чи то хвилин ефіру ранку по-київськи. Психологи кажуть, що комфорт на відстані з тими, хто нас оточує, формується в людини підсвідомо. Помітили, що з людьми, які викликають симпатію, ми можемо скорочувати дистанцію, а з неприємними особами, навпаки, прагнемо збільшити відстань. Для комфортного перебування у середньому людині потрібен метр особистого простору. А от абсолютно зрозуміла річ, так це те, що потрібно якнайдалі триматися від маніпуляторів. Свої поради щодо того, як вміло і вчасно сказати маніпулятору «ні». Ні, дасть блогерка Марта Мольфар. Привет, я Марта Мольфар, и сегодня несколько приемчиков защиты от манипулятора. Он с помощью хитрых махинаций убеждает вас отказаться от того, что хочется вам, чтобы сделать то, что хочется ему. Как его вычислить, я рассказывала в предыдущем выпуске. Не смотрели? Посмотрите прошлый выпуск. А сегодня как противостоять манипулятору? Способ первый. Слово «нет». Просто короткое «нет». Это мощное слово, если его использовать без продолжения. Без оправданий, объяснений, извинений. Манипуляторы привыкли к тому, что вы все время соглашаетесь. Но вам не обязательно делать все, что вас просят. И не нужно оправдываться перед манипулятором за свой отказ. Второй способ – заявить о своих потребностях. Для этого есть прекрасные фразы. «Мне нужно, чтобы…» и «Для меня будет лучше, если…» Примеры. «Мне нужно, чтобы ты перестал меня оскорблять и говорил со мной уважительно». Или еще. «Для меня будет лучше заняться сейчас своей работой». Возможно, после этого манипулятор будет давить на жалость. Тогда… Скажите еще одну действенную фразу. «Мои чувства тоже имеют значение». Напомните, что жизнь не крутится только вокруг него. Если манипулятор продолжает давить и требовать, скажите фразу «это недопустимо». Пусть знает, что вами не так легко пренебрегать. Иногда манипулятор использует эмоциональное и физическое устрашение, чтобы получить то, что нужно. В этом случае уверенно скажите «отойди». Можно дополнительно установить границу жестом. Вот так. Скажите, а есть у вас люди, которые делают разного рода пакости, а затем, как ни в чем не бывало, звонят вам и обращаются за помощью? Или такие, кого вы не видите годами, но кто неожиданно появляется и просит у вас денег? У меня такие есть. Точнее, были. Привет, Кирилл из 61-й школы. Рекомендую просто избавиться от таких. Им не место в вашей жизни. Если человек неоднократно вас обманывал, подводил и манипулировал вами, попрощайтесь с ним, когда он в очередной раз объявится для манипуляций. Просто скажите «уйди». А, вспомнила еще две волшебные фразы. Если манипулятор заводится и страсти накаляются, скажите «мы поговорим, когда ты успокоишься». Дайте человеку тайм-аут. Если вами манипулирует ребенок или подросток, это тем более пойдет на пользу. Пусть еще и учится общению. И, наконец, коронная защитная фраза. Тебе, наверное, очень плохо, раз ты нападаешь на меня. Хочешь об этом поговорить? Признав чувства манипулятора, вы обезоружите его. И о вампирах. Не тех, которые пьют кровь, а тех, кто питается вашими нехорошими эмоциями. Кто пытается разозлить вас, вывести из себя, вызвать сильную тревогу или напугать. Как противостоять им? Что говорить? А ничего.
Ничего не говорите. Сдержитесь. Сохраняйте спокойствие. Глубоко дышите. Подумайте о море. Да, это непросто. Но как только манипулятор поймет, что не может развести вас на гнев, он оставит вас в покое. Чаще всего люди манипулируют из-за низкой самооценки. И если манипулятор – ваш близкий человек, идите на опережение. Дайте ему понять, что он вам ценен, что вы его любите. Похвалите его. Наверняка же есть за что. И потребность манипулировать отпадет. Но если все запущено, помните, манипулятор выбирает тех, кого считает слабее себя. Пассивность и уступчивость с вашей стороны делает вас идеальной жертвой для манипулятора. Через грип та ГРВІ наприкінці минулого тижня пропустили навчання близько 20% столичних школярів. Скільки шкіл закрили на карантин у місті? Запитаємо в Олени Бохно, начальника управління дошкільної, загальної та середньої і позашкільної освіти Департаменту освіти і науки Києва. Добрий ранок, пані Олено. Тож, яка кількість шкіл зараз повністю або частково закрилися на карантин? І в яких районах найбільше хворих дітей? Пані Олено, ви нас чуєте? Пані Олено? О, так, все чую. Добрий ранок. Розкажіть, будь ласка, добрий скільки ранок. Шкіл закрилися повністю або частково на карантин? І в яких районах зараз найбільше хворих? З приводу кількості хворих, це питання не зовсім до нас. Я думаю, що Департамент охорони здоров'я більше інформації вам дасть. Ми моніторимо зараз ситуацію по відсутнім дітям. Для нас це є показник для того, щоб припиняти заняття в школах або повністю закривати школу, або частково деякі класи. Станом на п'ятницю у нас було закрито 26 шкіл повністю. Тобто, то ну, достатня така суттєва кількість дітей була вдома, але це не означає, що освітній процес був перерваний. Вчителі в залежності від віку дітей, від їх можливостей намагалися все-таки освітній процес налаштувати. Це і ну, такі елементи дистанційного навчання, це і якісь завдання для опрацювання самостійно вдома. Тобто освітній процес продовжується. Щодо дітей і шкіл, які закриті не повністю, а деякі класи, то тут зрозуміло, що кількість цих закладів більша. На п'ятницю це було 39 шкіл і в них 163 класи. Відповідно до того, до тих показників, які ми зараз маємо по відсутнім дітям, розуміємо, що сьогодні ця кількість закладів зросте і кількість дітей, які не підуть до школи, також зросте. Але дані ми будемо мати, коли діти всі сядуть за парти. Середній, ну, показник такий по місту відсутніх дітей – це був 21%. Найбільше відсутніх дітей у школах в п'ятницю було в Дарницькому районі – 26% і по 23% в Оболонському, Святошинському. Найкращий показник – найбільше дітей ходить до школи. Це Деснянський район, 16% лише. Спасибі вам, пані Олено. На зв'язку була Олена Бохно, начальник управління дошкільної, загальної, середньої та позашкільної освіти Департаменту освіти і науки Києва про статистику закриття шкіл столиці через грип та ГРВІ. Я ж нагадаю, що директори шкіл можуть повністю або покласово призупиняти навчання, якщо на уроках відсутні близько 20% учнів. Нині ж час дізнатися про ранкові затори в столиці, як змінилася ситуація на столичних автошляхах. За минулі 20 хвилин, що ми не бачилися, розповість Руслан Вініченко з паралельної студії. Руслане, то що скажеш? Скажу, що 4 аварії трапилося за ці 20 хвилин, що ми з тобою не бачилися. Просто зараз докладніше про затори та ДТП, що сталося у місті.
Що ж, друзі, почнемо говорити про трафік у місті просто зараз. І відзначу, що найпроблемніші місця зараз в нас всі на заході української столиці. В першу чергу поговоримо про лінію швидкісного трамваю. Я вже говорив, що в нас є серйозний затор на Курбаса. Дійсно, в передніх випусках ми відзначали цю місцину, але все ще погіршилося. Трошечки далі, ніж цей затор, на Любомира Гузера 20 хвилин тому сталося ДТП. І дійсно, друзі, от тепер точно немає ніякого сенсу стояти, власне кажучи, на Леся Курбаса. Тепер точно потрібно об'їжджати. Найкращий варіант об'їзду через Академіка Корольова. От слідкуйте за руками, я фактично показую вам на плазмі. Через Академіка Корольова виїжджаєте на Відрадний проспект і потім повертаєте з Відрадного вже або на вулиці Героїв Севастополя, або на Гарматній. Ви вийдете таким чином і поза межами затору, який біля мосту на Курбаса, де у нас лише одна смуга вільна, дійсно, через ремонт мосту, і поза межею ось цієї аварії, яка на Любомира Гузера сталася. Тобто Відрадний проспект, з нього на Севастополя або на Гарматну. Це ідеальний шлях потрапити в центр міста без заторів. Ну, дійсно, це в першу чергу для тих, кому пального не шкода, дійсно, і хто не хоче сподіватися на те, що в заторі ще одного ДТП не станеться, а вже в заторах це дійсно дуже часто трапляється, на жаль. Ще одна проблемна зона – це західний в'їзд в місто. Ми бачимо, що 6 км на годину рухається в нас Паладіна. І погіршує все ситуацію те, що 18 хвилин тому тут сталося ДТП. Дійсно, друзі, якщо в'їжджаєте з боку Гостомельського шосе у місто, то краще користуйтеся вулицею Стеценка, аби дістатися до центру. Тут є деякі проблемні зони, але все одно ситуація краща, ніж на проспекті Перемоги, про який ми просто зараз поговоримо. Я відзначу, що також у нас зовсім нещодавно 30 хвилин тому на перетині проспекту Перемоги та Брест-Литовського шосе сталося ДТП. І в ці секунди фактично від вулиці Дегтярівської до в'їзду в місто в нас проспект Перемоги – це один тотальний затор, я б сказав. Дійсно, тут проблеми надзвичайно серйозні. Ну, а тепер давайте трошечки поговоримо про мости, адже це також проблемна зона. Почнемо з Північного мосту. І поки я вам, до речі, розповідав про західну частину міста, 3 хвилини тому на виїзді з вулиці Бальзака на Романа Шухевича сталося ДТП ще одне. Тож, на Троєщині зараз дуже серйозні проблеми на виїзді з Троєщини. Дійсно, перед Північним мостом 9 км на годину з такою середньою швидкістю рухається Шухевич. А ось це, ви бачите, фактично виїзд вже на правий берег. Це розв'язка на правому березі на Бандери. Дійсно, бачимо, що 3 смуги просто заблоковані повністю, а 2 смуги ледь-ледь їдуть. Тому, якщо ви маєте змогу, все ж таки їдьте через міст метро. Тут ситуація не найкраща насправді. Є серйозний затор на Перова, є серйозний затор на Братиславський, але в нас ще є вулиця Генерала Жмаченка. Дійсно, ми бачимо, що тут є деяка тянучка, але ж їх не можна порівняти з тим, що у нас на Шухевича, на Перова або на Братиславський. Ось так, через вулицю Жмаченка, ви фактично можете проскочити на Броварський, ну а далі вже буде легше. Далі на мосту метро я не бачу якихось серйозних проблем, і дійсно ви зможете виїхати на набережну. Інша справа, що на набережній також є проблеми, тянучки, але цього наразі не уникнути. Дійсно, якщо набережною ви рухатися не будете, фактично ви зможете через Дніпровський узвіз піднятися до центру української столиці. Відзначу, що серйозні проблеми є на Патона, проспект Соборності 8 км на годину їде, і це перед мостом, так, і давайте поглянемо на розв'язку вже на правому березі. Так, бачимо, що також тут все кризово доволі. Дійсно, ситуація напружена, особливо на набережній, про те, що я говорив вам раніше. А безпосередньо виїзд на Дружби народів втягнеться в тянучці. Непогано їдуть автівки на Дарницькому мосту. Це, насправді, зараз ідеальний варіант для того, щоб перебратися з лівого на правий берег Дніпра. Ну, і серйозні проблеми на Південному мосту. Не раджу вам туди їхати. Що ж, друзі, ось така ситуація в ці секунди на дорогах столиці. Ну, а Олександр, розкажи нам, власне кажучи, про що ж далі будете говорити, які новини у нас в місті? Новини у нас у місті хороші, а перш за все розкажемо про те, які напої обирають кияни вранці. Про це незабаром. Запашна кава та смачний сніданок зранку не можуть не потішити, особливо, якщо ви на дієті. Причому інколи саме аромат смаколиків може перебити найміцніший сон, як от, до прикладу, в наступному відео.
А як ви прокидаєтеся зранку? Тема нашого ефіру сьогодні – що було б, якби ранок починався з обіду? Телефонуйте нам і розповідайте 223-09-71. Днями в Україні вийшла в прокат патріотична комедія «Наші котики». Це історія про те, як актор, інженер, футбольний тренер та продавець квітів поїхали на схід боронити рідну країну. Вже на передовій до чоловічого колективу приєднується журналістка Оля, яка мріє про визнання після зйомки документального фільму про життя військових. Попри те, що жоден з героїв стрічки не має бойового досвіду, ворога вони долають. Тож, як пройшла прем'єра? Запитаємо у режисера і сценариста Володимира Тихого. Пане Володимире, ви з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок. Тож, як сприймають стрічку глядачі? Ну, дуже багато вражень чудових різних насправді. По суті, ми в певній мірі очікували, звичайно, з нашою творчою групою, що це не залишить осторонь, ну, практично нікого. Але дуже приємно те, що от там підлітки, навіть діти просто в захваті від фільму, і там батьки часу навіть не уявляли, що вони настільки можуть сприймати подібне кіно. Яскраво, так, з піднесенням таким. Пане Володимире, а от що хотіли показати цим фільмом? Адже дії відбуваються на тлі воєнних дій, і це комедія. В першу чергу, це от згадка того емоційного стану нашого суспільства, який був от в 14-15 році. Не дивлячись на те, що ворог підло, підступно напав на нашу країну, це, ну, скажімо так, феноменально згуртувало людей, і вони, я так розумію, не очікували від себе практично того, що вони здатні на такі потужні, сильні вчинки. І, власне, про це от головна тема нашого фільму, і тому от ми і вибрали саме те, що ми розказуємо про добровольців, про хлопців, які там, ну, хлопців, дівчат, які, по суті, зовсім інше собі уявляли про своє життя, про свою кар'єру, але от вони пішли захищати свою батьківщину. Пане Володимире, а скільки грошей очікуєте зібрати в прокаті? Ой, все складно сказати. Тобто ми, звичайно, очікуємо, що буде гарний прокат, що воно там частково нам поверне ті кошти, які були залучені на виробництво цього фільму. Але, ну, розумієте, поки що сказати складно. Ще індустрія, скажімо так, вона в стані розвитку. І, по суті, практично жодна картина не може зібрати, ну, відбити ті кошти, які на неї було витрачено. Тому що, ну, все ж таки, мало кінотеатрів і, взагалі, оця культура ходити в кіно досить така, тільки починається в нас. Спасибі вам, пане Володимире. На зв'язку був режисер і сценарист патріотичної комедії «Наші котики» Володимир Тихий. Хто з вас має звичку по дорозі на роботу купити смачної гарячої кави і так зарядитися бадьорістю на найближчі кілька годин? Наша журналістка Яна Петренко продовжує досліджувати ранкові професії міста і охоче дізнається про особливості роботи київського баристи. Приміром, відома в світі мережа кав'ярень вимагає, щоб їхні баристи вміли готувати еспресо всього за 17 секунд. Які вимоги до київських фахівців з приготування кави, вже, напевно, дізналася Яна Петренко. Яно, добрий ранок! Тож, яка кава найпопулярніша серед киян? І у чоловіків та жінок смаки дуже різняться? Раді вітати вас знову в студії. Доброго ранку. Кажуть, чашечка ароматної кави готова збудрити кожного. Ось ми і вирішили це перевірити і завітали до кав'ярні. Зараз В'ячеслав розкаже нам, яку каву п'ють переважно жінки, а яку чоловіки. Доброго ранку, В'ячеслав. Доброе утро. Ну, сказать, что что-то у кого-то есть какой-то выбор, капучино женский напиток, очень тяжело, потому что сейчас мужчины пьют капучино, женщины эспрессо. Ну, то есть это выбор каждого человека, я думаю, тяжело в этом судить. Если брать по количеству, кто больше пьет, мы можем посмотреть вокруг и прям увидеть, что поровну. Скажите, де кави больше, де кофеину больше, в каве чи у чае?
Ну, конечно, в чае. Мы все привыкли говорить о том, что эспрессо, боже, там много кофеина, и мы никогда не заснем. Но в эспрессо вот столько кофеина, а в чае очень много. И мы выпиваем большую кружку, там, кидаем не жалея заварки, как говорят. И выпивая, взбодряемся больше. Но психосоматика есть такая штука, о которой ты говоришь, а в кофе кофеина больше, я не засну, и ты не засыпаешь. Вот. Как-то вот так это работает. Чай в любом случае больше намного кофеина. А як впливає кава на наш організм вранці? Смотрите на меня, мне кажется, прекрасно. Ну, то есть она бодрит, без нее очень тяжело. Сказать, что это какой-то легкий наркотик, ну давайте честно, да, половину людей, привыкшие настолько к этому, что они без кофе не могут, как я, например. Я пью чашек 10-15 в день, но это моя работа. Для человека, я думаю, у меня есть друзья, которые пьют по 10 чашек. Отлично себя чувствую, то есть никакого вреда она, в принципе, не несет. Добре. Дуже вам дякуємо за таку змістовну відповідь. Отже, ми дізналися, які каві надають перевагу люди вранці. А ви вже встигли випити чашечку ароматної кави? Ми зараз скуштуємо її. Студія. Спасибі, Яну, ми також зараз скуштуємо кави. Яна Петренко про київських майстрів з приготування кави. І, власне, чим займатися сьогодні ввечері, які концерти обрати, які заходи, пропоную подивитися в рубриці «Відкрито». Друзі, усім привіт! Це проект «Київ відкрито». Мене звати Андрій Ткачов. Я, мабуть, найвідвертіша людина у столиці, але це не точно. Зате точно знаю, куди тобі потрібно сходити оцей понеділок. Тому 5 крутих івентів попереду. І почнемо з першої. З першої позиції. Виставка «Магія кіно», яка знаходиться на вулиці Академіка Глушкова 1. Ти мріяв колись стати героєм кінофільму або серіалу? Не обманюй мене, я знаю, що точно мріяв. Отже, саме там ти зможеш побачити усі образи та все сценічне вбрання, яке було присутнє на зйомках. Тому мерщій, бери свою пасію і на виставку. Атмосфера там дуже і дуже надихаюча. Якщо вам трохи за 30 і ігри вам вже навіть не сняться в снах, у мене для вас є чудовий івент. Для вас є крутий івент. А саме вистава «Ігри на задньому подвір'ї» у театрі Лесі Українки, який відбудеться просто сьогодні о 20:00. Вам буде страшно, лячно, ну і весело та позитивно. Тому що ціна за квиток всього лише 100 гривень. Ну і для усіх гуру музичного світу має для вас ще одну круту подію. Адже сьогодні до столичного Фрідому прибуде австрійський Мах-фортепіано. Ну, я граю значно гірше, ніж він. Австрієць Флоріан Фейлмер. Людина подолала аж цілих 1500 кілометрів для того, щоб друзі зіграти саме для вас. Тому не сидіть вдома, мерщіть, це буде просто феєрично. Ну і наостанок, чоловіки, не забувайте про те, що скоро цей день, якого ми так дуже-дуже не чекаємо. 14 лютого вже близько. Тому, якщо ви не назбирав гроші на новенький смартфон, якщо у вас немає бажання вести кохану на Балі, є чудова альтернатива – Caribbean Club. Тим паче, що на День закоханих приїжджає улюблена співачка. Ще не вечір, ще не... Всі знаєте. Лайма Вайколін! Опять ты снова дикая танго, губы касаются губ. Початок о 19-й годині, квитки можна бронювати вже зараз. І наостанок бажаю вам солодких поцілунок та поцілунків. Наостанок хочу вам побажати солодких поцілунків. Друзі, на цьому в мене все. Побачимось завтра. Це проект «Київ відкрито». Мене звати Андрій Ткачов. І я завжди відкритий для вас, друзі, щоб показати вам найголовніші столичні події. Побачимось завтра! Дев'ята ранку у Києві. Ви дивитесь СТН.
У середмісті вбили чоловіка з вогнепальної зброї. Загинув відомий пластичний хірург Андрій Сотник. Трагедія сталася вчора ввечері на вулиці Саксаганського, 119. На камерах відеоспостереження видно, як чоловік втікає через арку будинку від невідомого, але той наздоганяє та кілька разів стріляє в жертву. При цьому вбивця забрав у жертви пакети, втік. Наша журналістка Вікторія Кісельова зараз на місці події. Вона виходить на прямий зв'язок зі студією. Віко, вітаю. Що тобі вдалося дізнатися, які подробиці трагедії і що зараз відбувається на місці? Студія, добрий день, наші телеглядачі. Ну, власне, зараз ми перебуваємо на місці злочину, де вчора ввечері вбили Андрія Сотника. Зараз бачимо, що від арки, від якої де втікав чоловік, і до місця безпосередньо вбивства буквально 10 метрів, а то навіть і того менше. На відео видно, що чоловік тікає від злочинця, але той наздоганяє, кілька разів стріляє, і, на жаль, Андрій Сотник помер ще до того, як приїхала швидка допомога. Також відомо, що хірург завідував однією із клінік столиці, а також те, що злочинець після того, як кілька разів вистрілив, забрав пакет, той, що ніс Андрій Сотник, і втік. Можливо, власне, цей пакет і зіграв таку вирішальну роль. Власне, спілкувалися із людьми, які живуть безпосередньо у цьому будинку, де мешкав Андрій Сотник. Що саме погано, що як це все відбувалося, і постріли, і крики чоловіка чули навіть діти. Прошу пряму мову. Було 5 вистрілів, і потім як ріжуть чоловіка було. Крик був дуже сильний крик. Але там у нас дуже багато такого буває, тому я не дуже. Я вистрілила, я подумала, що це салюти. Дитина зверталась в магазин, ми зустрічали її тут, і вже вон тут десь лежала. Це случилось буквально там за 5-10 хвилин. Здоровий мужчина, нормальний чоловік, ніколи дуже все хорошо положив за нього, ніколи нічого не було такого слышно, щоб нормальний мужчина. Так, і наразі бачимо, що калюжу крові, власне, яка була ще буквально півгодини тому, вже змили, оскільки дійсно тут ходять діти, вони це все бачать. Також бачили поліцейських, які відслідковують, бачимо, що спостерігають, де є камери відеоспостереження, з яких би можна було розпізнати злочинця. Також поліція задіяла план оперативного перехоплення сирена. Відомо, що чоловік, який, ймовірно, і був вбивцею, з ростом 170-175 сантиметрів, середньої тілостатури, кавказької зовнішності. І вчора, на момент вбивства, він був у чорній курці та в чорних брюках. От така інформація. Власне, я думаю, що якщо хтось помітив чоловіка в подібної зовнішності, в подібному одязі, то варто звернутися до поліції. Така інформація, Сашо. Спасибі, Віко. Вікторія Кісельова була на зв'язку зі студією. Збудували в надзвичайно короткий термін. У Китаї завершили зведення лікарні лише за 9 днів. У місті Ухань на пустирі створили медзаклад для хворих на коронавірус. Відсьогодні там прийматимуть пацієнтів. Лікувальний центр розрахований на 1000 місць. Медзаклад називається Хошаньшань. Працюватимуть там 1400 військових медиків. Ще одна обіцяна лікарня відкриється у четвер. Напередодні влада Китаю ізолювала ще одне місто – Чжоу, у якому проживають близько 9 мільйонів людей. Небезпечний коронавірус уже виявили у понад 20 країнах світу. Кількість інфікованих китайською пневмонією перевищила 17 тисяч. Із них понад 362 людини померли. В Австралії коали загинули від голоду та ран. У штаті Вікторія на ділянці зрубаного лісу виявили мертвими і пораненими десятки тваринок. Деякі з них померли від нестачі їжі, інші могли стати жертвами бульдозерів. Близько 80 коал вдалося врятувати. За ними доглядають волонтери та ветеринари у притулку. У Києві майже 2000 високопосадовців зареєструвалися у Київському міському центрі зайнятості, щоб знайти роботу. Всі ці люди займали посади у міністерствах, Верховному суді, Генпрокуратурі, Нацбанку і не тільки. Серед безробітних виявилися і 4 народних депутати попереднього скликання, 3 суддів, 132 прокурори та заступники міністра. Наразі в Київському центрі зайнятості нараховується майже 9,5 тисяч претендентів, а це більше, ніж було наприкінці січня торік.
І до уваги водіїв, у першій половині дня на Бориспільському шосе, ймовірно, обмежуватимуть дорожній рух, пов'язане це з візитом в Україну президента Турецької республіки Реджепа Таїпа Ердогана. Окрім цього, протягом дня можливі обмеження руху і в середмісті, повідомляють в управлінні Держохорони України. Рятувальники попереджають про стихію в столиці. Протягом дня у місті очікуються пориви вітру до 15-18 метрів за секунду. Як повідомляють у ДСНС, це перший рівень небезпеки. Фахівці закликають щільно закривати вікна та балкони і триматися подалі від дерев і рекламних щитів. Загалом же в столиці і досі тримається плюсова температура. Сьогодні стовпчик термометру максимально сягне позначки 4 градуси. Але тішитися теплим лютим залишилося недовго. В гідрометцентрі обіцяють похолодання. На якісь похолодання можна очікувати десь 6 по 9 лютого. Тоді прийде трошки холодніше повітря, і температура повітря в Україні знизиться до вночі до 3-8 градусів морозу. Перед цим прийде невеликий сніг, але ж він знову ж полежить кілька днів і знову розтане. Пам'ятки архітектури матимуть більше захисту від несумлінних власників. Про це заявив голова Альянсу реставраторів історичних будівель України Микола Віхарєв. За його словами, будівлі, у яких порушено термін роботи, пам'ятки чи їхня охорона та збереження, будуть повертати у власність держави. У парламенті на другому читанні мають підтримати законопроєкт щодо жорсткішого ставлення до порушників пам'яткоохоронного законодавства. Всі ці десятки років була така ситуація, що людина купляла пам'ятку, руйнувала, а відповідальність смішна – 100, 200, 300, там, ну, максимум там, десятки тисяч гривень. Але наразі, я думаю, вже в цьому році Верховна Рада проголосує і будуть просто забирати будівлі в державну власність. У національному заповіднику Софія Київська розробили 3D-тур Софійським собором. Тепер кожен охочий зможе помандрувати архітектурною пам'яткою віртуально та розгледіти її у найдрібніших деталях. Як працює програма, дивіться далі в сюжеті. Щороку Софійський собор відвідують близько 2 мільйонів туристів. Проте тепер їхати до Києва не обов'язково. Адже за допомогою віртуальної реальності історичну пам'ятку 11 століття можна побачити з будь-якого куточка світу. Створювали тур протягом 3 днів. Для цього з різних ракурсів і в пригарному освітленні відзняли всі закапелки. Взагалі головною ідеєю було те, щоб заохотити більше відвідувачів, більше туристів зі всього світу відвідувати Київ. Відвідувати пам'ятки архітектури. Багато туристів, які приїжджають із-за кордону, перш за все їдуть на Софіївську площу і піднімаються на дзвіницю, цікавляться історичними фактами цього об'єкту. Програма проста в користуванні. Аби розпочати екскурсію, потрібно на сайті заповідника знайти віртуальні ігри і обрати тур Софійським собором. Щоб пересуватися коридорами історичної пам'ятки, варто по черзі натиснути на прозорі кола. Крім цього, можна почитати інформацію про будь-який із експонатів. Таким чином побувати в соборі можуть усі і звідусіль. Це нормальна практика світова, коли створюють 3D-тур для того, щоб ті, хто не може приїхати в Україну, чи навпаки, хоче приїхати, але хоче розуміти, куди він потрапить. Анастасія працює на 2 роботах. Графік дівчини розписаний похвилинно, тому в неї немає часу відвідувати виставки чи екскурсії. Проте є бажання. Я творчий чоловік і мені завжди цікаво, що це таке новеньке, інтересненьке. І така можливість, як 3D-тур, це дуже... Очень класно, і можна побувати в тих містах, коли в мене немає фізичного на це часу. У майбутньому розробники програми планують створювати подібні тури іншими пам'ятками, щоб якомога більше людей дізнавалося про Україну. Анастасія Ступаченко, Мирослава Лесько, телеканал Київ. І в мене все з новин. Наступний випуск СТН об 11. А нині час дізнатися свіжі дані про затори на столичних автошляхах. Руслан Вінніченко готовий поділитися даними. Руслане, тобі слово. Так, просто зараз все розкажу. Олександро, 7 аварій сталося за той час, що ми не бачилися. Просто зараз докладніше.
Що ж, друзі, давайте в першу чергу дізнаємося, що в нас відбувається в центрі міста, адже це найбільш проблемна зона, зазвичай близько 9 години ранку. Дійсно, всі хочуть потрапити на роботу до центру столиці. Тож, почнемо з проблемних ділянок. В першу чергу відзначу, що серйозні проблеми на Галинському мосту. Лишень 12 кілометрів на годину рухаються там автомобілі. І давайте подивимося на нашими картами з допомогою наших відеокамер, дійсно, що там відбувається. А бачимо, що там серйозний, практично стоячий затор, автівки, які рухалися раніше Галинським мостом, вони зараз не рухаються. І дійсно, переважно це люди, які йдуть з Троєщини, з Оболоні, дійсно, з Воскресенки. Ситуація надзвичайно проблемна на Галинському мосту. Не набагато краще, а навіть гірше вона на набережному шосе. 8 кілометрів на годину, фактично, це місце, куди з Галинського виїжджають люди. Ну, а потім переважна частина з них їде на Володимирський узвіз, там також є серйозні проблеми. Серед проблемних зон відзначу і людей, які рухаються з північного заходу. Це в нас вулиця Січових Стрільців, головний маршрут. 9 кілометрів на годину, середня швидкість тут. Давайте дивитися, що в нас на Січових Стрільців за камерами. Так, бачимо, що на Січових Стрільців також довжелезний затор. Дійсно, там світлофор попереду, але ми бачимо, скільки автівок тут просто таки накопичилося. І також вони практично не рухаються. Тож, друзі, Січових Стрільців – погана ідея для того, щоб рухатися в центр просто зараз, як і Галинський міст. Тому, якщо можете, в першу чергу це стосується мешканців Оболоні та Виноградаря, вибирайте вулицю Новокостянтинівську, тут немає великих заторів, і фактично вам буде так легше потрапити до центру міста. І давайте ще одну місцину важливу для центру згадаємо. Це у нас Тараса Шевченка. Насправді, я не бачу тут серйозних проблем просто зараз. Є деякі тянучки, але давайте перевіримо. Так, бачимо, що дійсно потік автомобілів доволі таки великий, але дійсно кризової ситуації немає. А от що в нас на проспекті Перемоги відбувається? Дійсно, ми весь ранок говорили про те, що там серйозні проблеми. Давайте зараз дізнаємося про ситуацію там від нашого журналіста Сергія Одаренка. Він зараз перебуває на проспекті Перемоги. Тож, Сергій, я тебе вітаю. Розказуй, що бачиш. Вітаю, Руслане, вітаю, дорогі глядачі. Справді, проблеми тут і дійсно є. Зараз ми перебуваємо на станції метро Житомирській. Ви бачите, як зараз оператор покаже, скільки тут машин. Всі вони прямують у напрямку центру. І тут ситуація досить і досить серйозна. Насправді, коли ми сюди їхали, то бульвар Тараса Шевченка також, Руслане, стояв. І ця вся довжелезна тягнучка від Академмістечка, можливо, вона починається від Брест-Литовського шосе і аж до Бесарабки. Лише місцями трапляли короткі відрізки, наприклад, від Шулявської до Берестейської. Там ситуація була більш-менш спокійною. Ну, а так, ситуація тут з автомобілями просто критична. Була тут і ДТП, але коли ми приїхали, машини вже роз'їхалися, тож її ми не зустріли. Ну, а в протилежному напрямку машини рухаються від площі Перемоги і аж сюди, і навіть далі без жодних ускладнень. Ситуація тут спокійна. Ну, а в протилежному напрямку, як бачите, кількість автомобілів вражає. Така ситуація на проспекті Перемоги. Руслане, тобі слово. І маленьке уточнення до тебе. Дійсно, ти рухався проспектом Перемоги від центру. Скажи, які ділянки тобі здалися найбільш проблемними? Маю дуже поганий зв'язок, Руслане, з тобою, тож ще раз тобі нагадаю, що майже суцільним затором тягнеться від Бесарабки і аж до метро Академмістечко на проспекті Перемоги. Тут дуже мало цих відрізків, ми зустріли лише один, насправді, між станціями метро Шулявська і Берестейська. Дякую тобі, Сергію, за оперативну інформацію. Ну, а я повернуся до центру і дійсно розкажу вам про місцини, якими варто їхати до центру столиці, адже там немає жодних проблем і заторів. У першу чергу відзначу, що Лесі Українки, як на диво, просто зараз це прекрасний варіант маршруту до центру. Жодних проблем я тут не бачу. Також Велика Васильківська, дійсно, тут є деяка тянучка, 17 кілометрів на годину, то середня швидкість руху, але серйозних проблем я не бачу. Що ж, ну а просто зараз поговорили ми про ситуацію в центрі столиці із заторами, ну а далі ви можете дізнатися, яка в нас буде погода, і наш Євгеній Тюртюбек все розкаже. Отже, друзі, певні зміни у погоді все ж таки є, про них вже готовий звітувати. Отже,
Отже, цьогорічний початок лютого кияни зустріли з дощами та плюсовими температурами замість снігу і морозу. Наразі ж маємо 4 градуси вище нуля, відчутний поривчастий вітер і досить хмарне небо. Така не по-зимовому тепла погода зумовлена надходженнями на територію України та Києва, зокрема, відносно теплих повітряних мас із південного заходу. І, до речі, сьогодні у столиці часом випадатимуть невеликі дощі. Вони не будуть дуже інтенсивними, проте все ж не варто забувати про парасольки. Загалом протягом дня переважатиме хмарна погода, вітер очікується південно-західного напрямку, а температура коливатиметься від 2 до 4 тепла. Щодо районів, в ранкові години можливе утворення нетривалих туманів і мряки, що погіршить видимість на столичних автошляхах. Особлива увага жителям Деснянського, Дніпровського, Дарницького та Шевченківського районів, адже, як показує практика, в цих частинах міста туман є особливо частим гостем, тож водії та пішоходи будьте уважними. В більшості ж регіонів України сьогодні також дощитиме. Винуватцями цьому є активні атмосферні фронти, що вже зараз надходять з заходу Європи. Температура сьогодні в Україні становитиме 0,5 градусів тепла, а от у південних областях повітря прогріється аж до 9. Далі актуальна інформація для всіх, хто сьогодні має справи у Європі. Отже, поки західна частина континенту перебуває під впливом потужного атлантичного циклону, який вже спричинив у Великобританії та Німеччині сильні опади, південні держави, такі як Іспанія, Італія та Греція, продовжують насолоджуватись теплою і сонячною погодою. Також хочу нагадати усім любителям гірськолижного відпочинку, що зараз на європейських та вітчизняних курортах розпал сезону та панує справжня зимова погода. Ну а по-літньому тепло та сонячно, звичайно ж, на пляжах Єгипту та Арабських Еміратів, там в день до 24. Наостанок хочу зазначити, що у наступні декілька днів киянам все ще доведеться змиритися з хмарною та дощовою погодою. За словами синоптиків, істотних коливань температури найближчим часом вони не очікують. Даний прогноз погоди буде уточнюватись, тож залишайтесь з нами, щоб бути в курсі всіх погодних новин. До речі, більше про новини і в цілому ситуацію у світі знає Олександра Литинська, якій я вже передаю слово. Студія. Спасибі, Женю. Про інформацію у Києві та столиці неодмінно будемо повідомляти ще протягом дня. Поки що, я ж хочу сказати, що на цьому ефір «Ранку по-київськи» поступово добігає свого кінця. Я та мої колеги прощаємося з вами до завтра. Наостанок хочу побажати оптимізму і сил на початку нового робочого тижня. А ще тільки приємних новин. І, можливо, мій колега Руслан Вінніченко ще має що додати. Руслане, тобі слово. Що ж, я додам, що дуже хочу, щоб наші водії були обережними на дорогах, адже кількість аварій сьогодні мене, засмучує трошечки. Женю, а що ти побажаєш? Я хочу побажати усім нашим глядачам, щоб сьогодні було якомога більше новин, які зроблять теплішим ваше серце. Ну що ж, дякую вам, колеги, за співпрацю. Зустрінемося завтра.